Доброго дня, друзі. Ми розпочинаємо ЕТЕР. Сьогодні присвячений тому, як треба керувати країною і народ, яке має в цьому, скажімо так, участь. Тому що те, що відбувається зараз в Україні, ніякої участі люди фактично не мають. Лише під час виборів і після того, як вони когось обрали, нічого більш не виходить. Так. Ми будемо чекати на пані Риму Білоцерковську, яка, як я підозрюю, була в мене в друзях давно. А потім, як у вас прийнято, емоційно, коли людина бачить щось, що їй не подобається, людина бере, натискає кнопку і розфренджується. І тепер ми намагаємося, зараз я подивлюсь, що вона відповіла. Так, пані Рима побачила мій останній, вона, я думаю, почистила трошки свій лист тих людей, які надіслали їй. Так, ми друзі, все нормально, чекаємо пані Риму, коли вона доєднається до ефіру. І якщо ви зараз вже дивитесь ефір, будь ласка, якийсь коротенький зробити меседж, щоб ви тут, щоб я вас тут побачив. Так, буду намагатися не чіпати цю триногу, яка тут стоїть в мене. В нас зараз ранок, гарна погода. Я вирішив, що буде правильно, щоб ви побачили наше графство Марікопа. За мною забор, за забором канал, за каналом індіанської території. Те, що ви бачите за мною, це вже територія резервації індіанської нації. Індіанці діляться на дві категорії. Деякі індіанці хочуть жити так, як живуть всі американці, і вони йдуть і сплачують податки, і живуть, як всі інші. Нічим не відрізняються, тобто користуються тим, що цей лад державний пропонує. Інші, вони хочуть бути ізольовані, вони живуть по своїм законам, на своїх землях, і в них там трошки відрізняється. Да. В них дуже слабко розвинута економіка. Вони живуть фактично на державних дотаціях. Також в них їм належить тут ці казино. На казино вони роблять там ці їхні вожді досить серйозні гроші. Але в них різні теж є проблеми, дуже багато проблем з алкоголізмом, дуже багато проблем, бо вони живуть на всьому готовому, їм там не треба дуже напружуватися і все таке інше. Так, в мене тут трошки бігають собачки, і якщо ця собачка буде зараз мене нервувати, то будуть рекламні паузи. Сподіваюсь, ви зрозумієте мене. Бо тут у нас є щеня, яке дуже вважає, що воно вже доросла собачка і вже має право голосу. Так. Пані Рима Білоцерковська, ми вас всіх очікуємо, коли у вас буде можливість. З мобільного девайсу, будь ласка, напишіть щось, щоб ми побачили. Іншим я пропоную дуже дивитися уважно, що ви натискаєте, тому що багато людей натискають опцію додатися в ЕТЕР. На жаль, я був би радий з вами усім спілкуватися, але коли ви нажимаєте «Додатися в ЕТЕР» і я вас не додаю, то ви якби робите там цілу чергу, в яку людина, яку треба додати в ЕТЕР, може навіть не потрапити. О. Тому, будь ласка, координацію, скажімо так, пальців своїх, да, швиденьких, за цим трошки дивіться. Ну, поки пані Рима ще її немає, я хочу тут відповісти. Одна людина, здається, Олександр Панченко його зовуть, і люди мені надсилають, що вони з ним спілкуються. Так, пані у нас натиснула правильну кнопочку. І свої особисті проблеми я на потім тоді відкладу. Бо дуже неприємно, коли про тебе щось розказують, що взагалі не є, навіть вдалі не відповідає дійсності. Так. Намагаємося пані Риму додати. Також залежить від зв'язку. Зв'язок у вас там трошки слабенький в багатьох місцях. Всіх вітаю і будемо очікувати, що
один з головних активістів країни, який лобіює насамперед питання територіальних громад. Ну, от Саша Кавуненко вже мене не почув і натиснув кнопку, і вже він хоче в ефір. Саша Кавуненко, я перед вами вибачаюсь, але в ефірі сьогодні повинна бути пані Рима. І пані Рима повинна зараз подивитися, і вона не побачила запрошення, і тому її з нами немає. Відповіді на запрошення ми не отримали. Тобто треба подивитися, де воно приходить. Може, воно приходить там в тому листі, де вся активність на Фейсбуці показується, чи це залежить від девайсу. Тому, пані Рима, будь ласка, я знаю, що ви зараз дивитеся ЕТР, будь ласка, візьміть і просто щось тут напишіть. Поставте якийсь плюсик чи щось таке. І ми побачимо, що ви з'явилися, і я побачу іконку з камерою, таку маленьку зелененьку, в мене буде вона висвічуватися. І я натисну. І тоді знову я вам можу запрошення надіслати. Тому що пан Кавуненко вже в нас, скажімо так, натиснув на ту кнопку. Так, я бачу, що ви тут. І я бачу, що немає іконки. Оце проблема. Пані Рима, значить, що вам треба зробити? Вам треба впевнитися в тому, що всі девайси у вас виключені. Якщо ви залогінені в Фейсбуці на комп'ютері, з комп'ютера ви не зможете додатися до Етеру, тільки з мобільного девайсу це повинен бути телефон, бо деякі планшети теж не працюють. Вам треба це все повиключати, телефон прямо зараз, поки ви все це виключаєте, телефон беріть, виключайте повністю свій телефон, знову його перезапускайте, знову заходьте в Етер і знову пишіть якийсь, що ви тут, чи якийсь плюсик поставте. І подивимося, чи вся ваша система перезапуститься. Тому що зараз я бачу, що нема технічної у нас можливості з'єднатися. Так, ну поки пані Рима буде це робити, от я хочу розказати про цю людину. Це мені надіслали, вже, до речі, не перший раз, мені надіслали про так, Олександр Панченко є такий у нас. От він там, ми пробили по нашим всім, що можна про людину дізнатися. Ми дізналися, що це людина, яку запрошують навіть на телеетери. І він є якимсь то філософом, дослідником, щось таке. Я точно не знаю, тому ну, в мене не може бути якби думки про цю людину. От. І зараз от людина мені надсилає спілкування. І що ця людина про мене пише, наприклад. Так, а ви що, без отстріла і взяття бланкової з усіми витікаючими можете змінити? Хороводі зараз, мол, тільки ідіоти, населення не вийде. Все, населення молча підтримує тих, хто візьме власть. Ну, це хтось з ким спілкується. Гей, накерав! Розумію. Пані Ольга пише, зайдіть на сторінку Рустам Ташбаві, побачите не тільки пропозиції, а й конкретні дії. На що Олександр Панченко відповідає? Пані Ольга, не стоїть рекламувати провокаторів, во всякому случаю, на моїй страниці. Вона відповідає йому, я не думаю, що він провокатор. Організація тих, хто може дійсно навести лад в Україні, повинна поєднувати усі сили. На що пан Панченко відповідає? Он уже організовував, в кавичках, один Майдан. Я не розумію, чому я його організовував. Я заявив на Фейсбуці, що я виходжу на одиночну акцію протесту. Пан Олександр Панченко, якщо ви будете дивитися це відео, будь ласка, зрозумійте, що я нічого не організовував. Я заявив, що я вийду і просто вийшов. І коли люди до мене доєдналися, і хто приїхав з інших міст, почали на мене дивитися, начебто, то ну, мені аж ніякого стало. Я не планував ніякого бюджету, ну і купляв там їм. Так, пані Рима, я бачу, що ви з'явилися. У вас з'явилася іконка. І будемо. Вона знову щезла. Вона з'явилася і щезла. Оце вже не добре. Це вже щось схоже на те, що у вас дуже слабенький там зв'язок. У вас з'явилася іконка і одразу щезла ваш наступний.
Так, мені тут починають купа людей писати, і я не можу натиснути, тому що вискакує щось. Так. Ні, не можу я вас додати, пані Рима. Я вибачаюсь, треба знову перезапускати, я боюсь. Треба знову перезапускати. Це 100%, тобто технічно ми можемо повністю з'єднатися. А, так, також, пані Рима, телефон, горизонтальне положення, люди підказують, правильно, це вчора у нас була проблема така. Не вертикально тримаєте, ну, як білявка, да? А я не хочу ніяких сексистських заяв робити, а телефон треба привести в горизонтальне положення, таке ж саме, як цей телефон. Давайте поки що спробуйте там, або знову його так поставити і написати ще один коментар, і може воно спрацює. От, і що пише пан Олександр, на це відповідає. Він пише, що Ташба вже організовував в лапках один Майдан, ну чомусь він, ця людина вважає, що... Ей! Ця людина вважає, що повинна для того, щоб вийти на акцію протесту, треба щось організовувати. От. Зачекайте одну секунду. What did they say? Hey! Knock it off! What did they say? Go away! Hey! Вибачай, stupid dog. Маленьке щеня починає це... Ну, добре. Так, пані Рима, бачу вас. Бачу іконку. Так, будь ласка, зараз поки все понаписують. Так, надіслав вам запрошення. Зараз повинно все спрацювати. What did I say? Так, будемо сподіватися. Так, пан Віталій Назарук, ну нащо ви натиснули кнопку, що ви хочете бути в відео? Ну, будь ласка, ну дивіться, що ви натискаєте. Там зараз все позабувається, і пані Риму треба буде, не знаю, що робити. Да, попий водички, перестань гавкати. Така скотопадлюка маленька бігає тут, заважає. Ну, що робити? Треба, щоб усім було, да, життя, і людям, і тваринкам. От. Ну, добре, і він пише, поки пані Рима, так, пані Рима, ви відмовилися додатися, ви щось на те натиснули. Мені прийшов меседж, що ви відмовилися від етеру. Ви, може, щось не так натиснули, і тепер я вас не можу взагалі додати. Тепер воно мені пише. Не можу. Ну, супербаса австралійська вівчарка, але воно мале і дурне. Воно симпатичне, але ж воно ж не слухняне ще не навчили. Так, пані Рима, знову треба, я не знаю. Пробуйте, напишіть якийсь коментар, подивимося, чи іконка з'явиться. У вас дуже поганий там зв'язок, я думаю. Так, і Олександр Панченко, тобто, написав, що я вже організовуюся в лапках, і це щось дуже погано, він вважає, і взагалі він вважає, що якщо заявляєш, що ти сам вийдеш на протест, то це треба обов'язково організовувати. Ну, добре, ну, люди звикли, що повинен бути вожак, да, там, головний баран в стаді баранів, ну, що я можу зробити? Далі він пише, після чого люди попали на срок, а он наділся легким іспугом і свалив домой в США. Ну, дивіться, коли вас б'ють цю ніч, да, душать до запаморочення і намагаються вбити, я не знаю, що це за легкий спук такий у вас. Ну, на вас давно не вдягали мішка на голову, я хочу сказати. І хто там строк отримав, я хотів би, ну, побачити цих людей, хто там отримав строк. Бо я завжди брав відповідальність на себе, а людям навпаки казав, відійдіть в сторону, бо це моя відповідальність. Ну,
пану Олександру, так, Рима, я знову побачив вас. У вас є нормальна іконка, ви повинні абсолютно нормально зараз додаватися до Етеру. Ви зараз повинні побачити, що вас запрошують в Етер, і натиснути кнопочку, що ви на це погоджуєтесь. Я не знаю, який у вас девайс, як це виглядає. Так, ти заспокоїшся чи ні? Що, вже кактуса з'їв якогось? Ну, правильно. Що ж, розуму, якщо нема, то що робити? Ти мені когось нагадуєш. Да, іди прочихайся тепер. Носом в колючки тисяться, а потім в нього проблеми починаються. Когось ти мені нагадуєш? Це таке явище. Ось тут є такі товариші. О. Тобто, я людей на строк якийсь, ну, хай знайде хоч одного, хто за мене строк там отримав, мені навіть самому цікаво. І я легкий іспуг і свалив в США. Зараз грають роль лютого націоналіста. Ну, якщо ви звикли, що всі грають якусь роль, то так, пані Рима, від вас нема відповіді, мені написав. Немає відповіді. Поки ви не натиснете кнопочку, якою ви, знову надсилаю, знову воно вам йшло. Знову вам пішов виклик, будь ласка, знайдіть, як на цей виклик відповісти і вас додасть. От. І якщо ну, людина вважає, що треба грати роль, а лютим націоналістом бути не можна, треба тільки роль грати. Ну добре. К тому же он наркоман. Мніть себе будущим міністром внутрішніх діл. Надіється на побіду з помощью таких сіл. По меншій мірі нелепо. Ну, по-перше, пану Олександру Панченко я пропоную не ганьбити прізвище українське, яке йому дали його пращури, і навчитися спілкуватися не радянською мовою, а українською. Бо коли ви перейдете на українську мову, я вам гарантую, радянщини ось тут, радянщини трошки поменше. Добре? Друге, якщо ви такий спеціаліст, то будь ласка, розкажіть мені, як трак-драйвер в Сполучених Штатах Америки, або розкажіть будь-якому українцю, їх 60 тисяч їздить за кермом вантажівки. 60 тисяч українців їздить за кермом вантажівки. Розкажіть їм, як можна одночасно бути наркоманом і керувати вантажівкою. Може, ви звикли, що там у вас твориться, а який тут перевірки, да, і медичний контроль, і поліцейський контроль, то таке може казати людина про водія вантажівки, що він наркоман, тільки людина, яка, ну, ніякої уяви абсолютно немає, про що розмовляє. І от в чому проблема? Проблема українського суспільства в тому, що у вас розвелося багато філософів та експертів, які догматично роблять якісь заяви, і нема у вас законодавства, за яке цих людей можна притягнути до відповідальності справжньої, що він відчує. Якщо б він зробив це в Америці, то потім після цього він 10 років би забирали чверть його зарплати, щоб мені заплатити за поклеп, то він би наступного разу вже думав не сракою, а головою, що, про кого і як казати. Що перед тим, як щось казати, треба в цьому запевнитися. А просто так розказати, що за мене хтось отримав строк, а я втік в США з легким там переляком, і взагалі я наркоман, і все таке інше. Це може казати тільки людина, яка є петушиною. Тобто петушині ці діла, вони відповідальність за слова свої якби не несуть. То є наш пан філософ справжнім петухом, так би його назвали, на будь-якій зоні там, або в'язниці, або ще десь. Бо це так роблять петухи, але щастя пана Олександра Панченка, що він на свободі, бо там би він, ну, за базар би не відповів, да, і відповідати за базар на зоні треба з власною сракою. Тому там люди, у людей там включаються мізки, да, на цих зонах. От. А він поки що в такому більш легкому концтаборі, і тому його це не дуже хвилює. То, пан Олександр, я можу також, якщо користуватися вашими методами, я можу також сказати, що ви є педофілом, що ви є... Ви голий, вдягаєте цього плащика, йдете в парк міський і там показуєте свою піпетку всім молодим дівчатам, да, і вони там розбігаються в жасі, да? І, будь ласка, докажіть, що це не так. Розумієте? Ось ваша... ну, це просто, ну, що казати. Так, пані Рима, давайте будемо щось робити, бо люди чекають, а у вас... Не хочу я над вами знущатися і казати, що давайте скликайте територіальну громаду і налагоджуйте зв'язок, будь ласка, якось. Ну, цього я казати не буду, це жарт. Люди чекають, всім дуже цікаво.
Прийшли через запит. Так, от ви написали, прийшли через запит, а іконки у вас немає. У вас то з'являється, то зникає іконка, яка дозволяє долучити до Етеру зараз. Я перед всіми вибачаюсь. Також, пані Рима, може хтось є поруч з вами, кого теж є телефон, і теж є якийсь там фейсбучний аккаунт, чи що, бо ну, люди чекають, а в нас... Так, пан Ігор Миколайович Корнієнко, я перед вами вибачаюсь, але ви мені не платите зарплату і не замовляєте етери. Я розмовляю на своїй сторінці, в своїх етерах, про що хочу, коли хочу і як хочу. Будь ласка, не треба, я не на обраній посаді, ви за мене голоси не віддавали, ви мені зарплату не... Да, пані Рима, я зрозумів, запит, немає іконки, я не можу вам надіслати запит. Я знову не можу вам надіслати запит, тому що вас немає, не бачить вас в етері. Пошук. Так, ось ви є. Ось я надіслав вам ще один запит. Я не знаю, але він може навіть не пройде. Позвіть своїх дітей, хай налаштують. Таке буває теж, да. Діти, вони зараз школярі українські. Сергій Гончаров, це водій. Рустам, ми всі нарики в день грузимося, всю ніч їдемо, правильно. Тобто, я коли працюю, я от кажу, я вчора пішов, купив банку пива, бо я кажу своєму другу, кажу, Джейсон, слухай, я вже забув, як це пиво на смак. Бо з цією роботою ти не можеш ні пива пити, ні будь-якого там взагалі алкоголю. Про якісь наркотики, це взагалі треба бути ідіотом. Да? Мені платять якісь нормальні шалені гроші, я повинен піти взяти якусь ширку і собі загубити життя, бо якщо мене на цьому піймають, я на все життя буду позбавлений права займатися цією роботою. Цей пан, який сидить там в Україні і про все розказує, треба спитати, чи є в нього взагалі, може, закордонний паспорт, я думаю, що там немає. Про що ефір? Ефір про те, що ми повинні з панією Римою з'єднатися зараз в етері, і вона повинна вийти, і ми повинні зараз порозмовляти про тергромади. Але, на жаль, поки що немає в нас такої можливості. За це я вибачаюсь. Тому я зараз, щоб, скажімо так, вас трошки порозважити, розказую про тролей, які про мене пишуть всяку маячню. При цьому чомусь ці люди не мають сміливості написати мені особисто і сказати, Рустам, в мене про тебе, так, пані Рима, бачу я іконка, знову натискаю, Сєвєродонецька, натискаю, вам зараз іде запрошення, конкретно, на ваш девайс, будь ласка, подивіться, у вас є зараз десь щось на екрані, повинно вискочити, вже вас додає, пише, воно не просто законектувалося, вже додає, давайте, тримайте телефон нетремтячими руками і будемо сподіватися, бо вже законекталось і намагається вас додати в ЕТР. Але воно аналізує бродбенд, воно аналізує, яка пропускна здібність, щоб відео проходило. Так, чекаємо на пані Риму. Але, да, Сєвєродонецька, треба було, я думаю, вам все ж таки знайти якийсь більш-менш надійний джерело Wi-Fi. Сісти там поруч прямо з цією коробочкою, може якесь там у вас, бо не з'єднує, я бачу, що надіслало, законектилось, і тепер вас намагається вже додати в ЕТР, тобто ви там все, і нема. Нема відповіді, від вас нема відповіді, пише. Немає від вас відповіді. Пані Рима, вам треба зараз, я не знаю, або... Так, не виходить, але у вас, я не знаю, є ви ось з іконкою. Я перший раз бачу, щоб була іконка і щоб людина не могла додатися. Знову вам надіслав, будь ласка. Зовіть на допомогу, що я можу сказати. Кликайте, щоб хтось прийшов і допоміг вам. Дітей. Рекомендую всі дітей. Ці школярів. Кликайте, школярі зараз дуже швидко розберуться, що там не так. Розумієте, бо теорії ми можемо розвозити багато, але коли щось не працює, то воно не працює.
Перший раз бачу, що у людини є іконка зелененька, тобто це показує, що повністю готовий ваш девайс, і я вам надсилаю, а від вас немає відповіді. Від вас немає відповіді. Вам просто треба натиснути на якусь, що там з'являється. Ви не бачите цього, чи воно не там з'являється, чи щось таке. Так, пані Рима, шукайте дітей. Все, що я можу сказати. Моя думка про затримання Рубана. Ну, про Рубана я не знаю достатньо. Так, пані Рима, вам іде виклик, у вас нема, від вас нема відповіді. Ви не приймаєте виклик. Ось що ну, зараз відбувається. Ви виклик, один раз ви нажали взагалі, відмовилися, а другий раз ви просто його не приймаєте. І воно викликає 5 хвилин, а потім зупиняється. Проблема слабкого зв'язку може бути. Пані Рима, ідіть кудись, шукайте тоді, я не знаю. Ну, це просто несерйозно. Та СБУ тут нема, що таке. Я не думаю, що СБУ і територіальними громадами сильно переймається, бо там досить розумні люди і прекрасно знають, що ці тергромади нічого вирішити не можуть і не зможуть. Ну, то таке діло. То моя така думка також, але пані Рими і інших думка діаметрально протилежна. І про це сьогодні хотілося б поговорити. На жаль, ми маємо зараз технічні проблеми і такі несподівані, бо зазвичай у людей я бачу, що нема коннекшену, я бачу, що у людей нема можливості, а у пані, після того, як вона все повиключала, перестартувала свій телефон, все з'явилося, все нормально, але не додає. То може бути у них розвинутих країнах місцева влада не тільки за ГОСПа, відповідає все від А до Я, це ще раз для розуміння. Ну, про це ми будемо зараз розмовляти, можуть, не можуть, а в основному законі пише, хтось ще пише. От. І я хотів би просто, щоб трошки у вас відкрилися очі, ви звернули увагу на суспільство, яке повністю все нормально функціонує. І при цьому нема купи цих статей, нічого це не написано. Порубано не вірю. Чергова афера Путіна, Медведчука, Пороха. Ну, пан Рубан – це у нас представник радянського суспільства, офіцер чи колишній офіцер, чи він там біля офіцерів. І, користуючись цим, він якби намагався, щоб люди повернулися додому. Ті, які полонені, чи ще щось. Я в цьому нічого поганого не бачу. Я не знаю, чому така негативна до нього ставлення. Те, що він не є якимсь там, я вибачаюся, ярим там патріотом українського націоналізму, наприклад, або ще чогось. Ну, то це пояснює. Це радянська людина. Ну, подивіться на нього. Це радянська людина. Але ця радянська людина там намагається якісь робити вчинки, щоб люди, якби, зменшити цю біль. Та й все. Оце цю його роль, і не треба там йому приписувати, я думаю, більше або менше, ніж це. Та й все. І не звертати увагу, і не загострятися, там, Медведчуки, не Медведчуки. Починати треба з того, що Медведчук, коли прилітає, то хтось там намагається сфотографувати, як він там прилетів, або ескорт цих людей в центрі Києва, або в Борисполі починають бити. І це прикриває поліція. От і все. То у вас питання до пана Медведчука, то почніть з питань до пана Порошенко та пана Авакова, які вважають, що його своїм, як я розумію, партнером якимось, та і все. От. А що Рубан там в якомусь теракті? Та ні. То не ті люди, що будуть робити якийсь теракт. Ну, про що ви кажете? Давайте не будемо. Давайте запитаємо, який доступ до інтернету. Ну, не знаю, давайте чекати, поки щось не так з інтернетом. У мене зображення хвилин 5 висить без звуку, ліж стрічку читаю. Так, давайте зробимо так. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте я. Ну, не знаю, у вас всі мене нормально? Так, пані Рима, бачу вас ще раз. Давайте, додаю. Так, пішов виклик до вас. Пішов виклик. Я можу ближче перенести, але в мене тут дуже потужний Wi-Fi. Тобто ми робили ефіри прямо з цієї точки. Я можу перенести ближче туди до хати, якщо. Може, це проблема. Мені не хочеться цього робити, правда? Бо скажуть, що це ти був винуватий за те, що ми стільки сиділи, да? Та ні, то для мене немає ніякого значення. Давайте я спробую.
спробую перенести. Тобто, мене видно, да, все нормально. Ну, я не розумію тоді, що за проблема. Ну, давайте спробуємо все ж таки. Ближче, може, десь. От саме, може, чогось трошки не вистачає. Так, зараз зачекайте. Тут треба ж тепер все це відрегулювати. Тобто, якось це підняти. Не знаю, може телефон треба перевернути чи щось таке. От. Ну, в мене тут вже зовсім поруч з цим. Як я. Так, ти будеш бігати, отримаєш від мене. Чути повинно бути добре і все таке інше. Не знаю, що відбувається. Так, звук зображення. Ну, повинно бути супер, да? У нас тут, не знаю, 4G було давно вже, мабуть. 5G, я вже відстав від цього всього. Так, я піду заберу, там у мене є battery bank, щоб прямо на ходу, прямо на вулиці можна було заряджати, якщо щось розряджається. Давайте почекаємо, пані Рима може зараз знову, бо знову не було відповіді. У нас тут є купа причиндалів, наприклад, такий, бачите, це у нас банк, в мене їх два, я їх приготував для мотоподорожі. Коли я поїду в ту мотоподорож, про яку я казав, то в мене два таких є банки, тобто в них дуже багато, тут 2000 міліампер, ось ще один. І це дозволить мені десь взагалі там в пустелі спокійно зарядити, якщо треба, телефон, зробити якийсь стрім, все що завгодно. У мене там купа для експедиції вже обладнання, давно вже придбано, але сталася ця проблема з моєю ногою і все це відклалося. Так. Скільки стоїть в Америці, я не знаю. Нормально, повністю задавайте питання, щоб людина могла його однозначно зрозуміти. Це теж цьому треба навчитися і вміти. Це називається базісна комунікація. Бо коли один каже про одне, а другий про інше, дві людини, то вони ніколи не знайдуть порозуміння і буде завжди якась у нас буде запара кожного разу. Тому що ми не навчилися ставити запитання однозначно, щоб можна було однозначно зрозуміти. Наскільки міліампер? Зараз скажу. 2200 міліампер кожен. Тобто 4400, я думаю, це мені на 2 дня вистачить або більше. Ну, там і дрон можна заряджати, і телефон, і все, що завгодно. Так, пані Рима, будь ласка, багато людей ми всі чекаємо. Не було змоги мені протестувати усе. Так, телефон треба змінити трошки. Експозицію. Тестувати ми не могли, бо пані не була в мене навіть в друзях чомусь. Хоча раніше була, я пам'ятаю. Ну, таке діло. От. І будемо чекати. Ну, добре. Ну, що, давайте тоді, поки пані Рима там зараз налаштовує зв'язок, я вам тоді розкажу, як це працює в Сполучених Штатах Америки. Якщо вам цікаво, я очікую ваші лайки зараз. Я очікую ваші лайки. От. Так. Вітаю Австрію також. Поверни до поля, бо стіна як у Полтави. Так, зрозумів. Ну, я не знаю, давайте. Так, о, пішли лайки, значить ви хочете цього. Добре. Давайте зараз подивимося, як буде. То поле не буде заважати. У мене обличчя буде дуже темне, мені так здається. Так, тут хтось не зрозумів. Олександр Сахно мене питає. Рустам, ви що знаєте, що таке місцеве самоврядування? Про ваше розуміння цього? А що ви маєте на увазі, що я не знаю, що таке місцеве самоврядування? Я не знаю, що ви... Це наїзд був такий, що я не знаю, чи що?
Так, не бачу пані Рими поки що. Я думаю, що пані Рима у нас зараз там терміново вирішує проблеми. Houston, we have a problem, да? Так, я не знаю, якщо я це отак поверну, то моє обличчя, я боюся, буде занадто темним. Ну, щоб вам гори там ці були видно, отак буде, на половинку, да? Так. Да, там гори є у нас, всі діла. Як там показати? Хотів же я ж так класно розташувався, щоб все було добре. Ну, контрове освітлення, правильно. Ну, що я можу зробити? Ну, давайте так будемо. Там кактуси бачите, да, воно стирчать прямо в землі. Отак, добре. Так поки що залишимо, буде так наполовинку, стіна наполовинку це. Місцеве самоврядування в Сполучених Штатах Америки, воно відрізняється від вашого уявлення. Перше, що я побачив, що люди в Україні, вони дуже obsessed, це називається, тобто obsessed, to be obsessed with something or somebody, це означає, що, ну, там, як це кажуть, пісяти за кимось, да, там, за якоюсь зіркою там екрана, чи ще щось, зрозуміло, да? В якому форматі резюме, в будь-якому форматі, будь ласка, я вибачаюсь, люди багато питають, в якому форматі, всі звикли до якісь строгих норм, правил, да, формулярів і все таке. В будь-якому вільному, будь ласка, вигляді опишіть себе за 4 останні роки. Це ж дуже легко зробити. От. І, ну, Апачі ви тут не побачите, бо тут нащадки не Апачі, Апачі там трошки в іншому місці, тут інше плем'я. От. І як відбувається самоврядування в Сполучених Штатах? Самоврядування в Сполучених Штатах Америки відбувається засобом виборчим. Воно не відбувається тим, що людям, щоб вирішити кожне питання, треба кудись іти, кудись збиратися. У вас там якийсь 50 плюс 1 голос повинен бути, да? 50% плюс 1 і все таке. У людей на цю маячню просто немає часу, бо у людей треба займатися своїми сім'ями, займатися своєю роботою, да? Займатися своїми відпусками і всім таким іншим. Тому люди раз на 2 роки обирають тих, хто буде це робити за них. Як це працює? Є 2 види. Муніципалітет. Муніципалітет – це може бути навіть невеличке такий таун. Таун – це не на місто. Сіті – це місто. Таун – це такий посьолочок, чи як це правильно сказати. Зрозуміло? Це вже якби і не село, але ще й не місто. От. В Америці 8 березня нас святкують. Взагалі тут ніхто не знає, що це таке. Це нормальний будній день. Це Клара Цицькін придумала це свято, і оце ви питаєте, чи святкують. Ні, нормальні люди ніяких цих комуняцьких цих свят не знають і знати не хочуть. Да, є якісь тут теж соціалісти, шмалісти, оце вони, може, там про це свято щось кажуть, всі інші нічого про це не знають і знати не хочуть. І я думаю, що все у них нормально і без цього праздника буде. О. І повторюю, бачите, дуже важко, бо багато питань, я хочу встигнути зробити все. 2 вигляди – муніципальна і каунті. Каунті – це графство. Графство – це саме справжня сільська місцевість. Муніципальна влада – там є police commissioner, тобто там є голова поліції. Каунті – там є шериф. Зрозуміло, да? Шериф – це сільська місцевість, райони, да? Райони, сіла. Police commissioner – це вже щось схоже на якесь, ну, містечко, да? Або місто. О, як це працює? В місті це працює спрощено. В місті, що ви повинні зробити, це обрати мера. Ви повинні обрати мера. На мера йде декілька кандидатів, які потім виходять в другий тур, і в другому туру залишається лише 2. Бо мер, саме мер буде призначати і казначея, і головного по освіті, по школам, по університетам, і головного поліціянта, і все, що завгодно, все це призначає мер. Тобто мер вам робить introduction своєї команди. Він не просто йде на вибори, він йде на вибори своєю командою. І ви розглядаєте його команду. І всі цих людей, ви знаєте їх діяльність. Да? Якщо він взяв команду якогось діяча, до якого, скажімо так, українською мовою, да, багато питань, то це вже каже про те, що цей мер або хитрує, або не розбирається в кадрових питаннях, або не звертає уваги, а це дуже важливо, і за цього мера голосувати вже, якби, вже ваші симпатії повинні не переходити до його супротивників. Так,
пані Рима, ви перезапустили, з'єднання немає, іконки взагалі немає. Люди пишуть, Рима, вимикай VPN. Ну, для цього треба знати, що таке VPN, я так розумію. Тобто, ну, не знаю, спробуйте якийсь тут коментарях, може написати якісь поради пані Римі, або їй треба когось шукати, щоб їй допомогли. Що можна зробити? О. Я дуже-дуже вибачаюсь. Ну, поки що з пані Рими, ви, будь ласка, в коментах спробуйте їй допомогти, будь ласка. Я буду поки що розповідати, і тоді, коли пані Рима, дасть Бог, підключиться. Ніколи не думав, що підключення залежить від Бога, але в цьому випадку саме так. От, і тоді у вас вже буде якась база, щоб можна буде порівнювати з тим, що, наприклад, пропонує або каже пані Рима. Рустам, як давно ви в Америці? В Америці я 20 чимось років, достатньо. І я живу, як ви бачите, не на Брайтон-Біч, я не живу в якомусь замкнутому просторі культурному, де діаспори, де вони одне з одним тусуються, одне одного вжухать, хто кого вжухає. Да? Я цим не займаюся, мені це ніколи не було цікаво, я хотів, я коли був маленьким хлопчиком, я читав О. Генрі, і я хотів прожити те життя і побачити те, що О. Генрі писав в своїх книжках, тому що американський письменник О. Генрі навчив мене, що таке справжня дружба, що таке справжнє кохання, що таке справжня надійність та вірність товариша. Всім рекомендую читати його твори. І там в нього є два цикли. Один пов'язаний з Нью-Йорком, другий пов'язаний з Техасом, Аризоною, Нью-Мексико, Саут-Вест американський, так званий, ковбойський. Да? От. І я дуже вдячний своїй долі, що я і там прожив, і все це побачив, все, що Генрі описував про Нью-Йорк, я все це побачив, я 9 років прожив в Нью-Йорку, і вже 11 років я живу в Саут-Вест, в ковбойській країні, в країні, де всі озброєні, в країні, де всі посміхаються одне одному, да? Де люди доброзичливі, і всі дають одне одному кредит довіри, і ніхто ніколи не називе тебе наркоманом, знаючи, що ти ще при цьому їздиш за кермом вантажівки, тому що це просто нонсенс. Ну, таке діло. От. І, будь ласка, в коментарях там допоможіть пані Римі, а ми давайте повернемося до теми нашої розмови. Самоврядування в Сполучених Штатах Америки. Будь ласка, процент зарплати у вас буде приблизно виходити, скажімо так, теж не зарплати. Податок вкладається на від зарплати. Податок потім вираховується в кінці року, податок з того, що ви заробили, з того, що залишилося у вашій кишені, ви заплатите приблизно, якщо ви пересічний американець, пересічна американська сім'я, у вас є одна чи дві дитини, ви заплатите приблизно 20%. Це те саме на виході, що я пропоную застосувати українському суспільству. І так, давайте повернемося назад до самоврядування. Муніципалітет або каунті. Муніципалітет – це містечко, місто, каунті – це вже сільська місцевість. Як це працює? В муніципалітеті ви повинні обрати, правильно обрати, на 2 роки термін, 2 роки, ніколи не більше, мера цього муніципалітету. Він призначає начальника поліції, начальника пожежної охорони, головного медика кримінального розслідування, він призначає казначея, він призначає клерка головного, який всі рекорди тримає і всі довідки видає, кому які потрібні. Все таке інше. Тобто мер іде на вибори своєї команди. І люди розглядають, хто в нього в команді. Кожна посада, вона вже заявлена, хто буде на цій посаді, якщо мер прийде до влади, якщо його оберуть. І люди, тоді ніяких нема сюрпризів, немає абсолютно ніяких там, ну, щось незрозуміле, да, прийшов і повитягував своїх братів, сестер, всі ці діла, це не працює. До речі, заборонено не тільки в державних установах, а навіть в кожній сучасній корпорації, корпоративна етика, в них ці є устави корпорації, і там, якщо в тебе відносини починаються, наприклад, з дівчиною, з якою ти працюєш разом, ви повинні про це зробити офіційну заяву, і вас повинні розвести по різним. Ви можете залишитися в одній компанії, але вас можуть розвести по різним відділам, де ви по роботі пересікатися ніяк не будете. А вже про родичів, то я вже мовчу. Це велика проблема, коли ви працюєте в якійсь компанії, щоб ваш родич прийшов і працював в цій же компанії. Це практично
неможливо, або це можливо лише, якщо це франчайз, і ви працюєте в Фініксу, а ваш родич працює в Ел-Пасо, штат Техас. Між вами відстань, цілий день треба їхати на машині, і тоді, це працює. Так, пан Олег Грицький, не знаю, що там з водичкою, будь ласка, мене не відволікайте, і якщо ви хочете мене там трошки потролити, то я вас просто заблокую. Вибачаюся, якщо я вас зрозумів неправильно, може ви там з кимось просто спілкуєтесь. Каунті, графство, сільська місцевість, як тут все відбувається? Тут відбувається все дуже-дуже по-іншому. Є каунті супервайзер, це людина, яка всі посади виборчі в каунті, в сільській місцевості, всі, абсолютно всі посади, незалежно одна від одної виборчі. Нема команди, нема людина, яка приходить в каунті і стає главою уряду, скажімо так, нікого не може якби свою команду набрати. Це неможливо. Ця людина становиться там головним, приходить людина, яка буде головним казначеєм, приходить людина, яка буде клерком. Що робить клерк? Клерк збирає всі гроші. Якщо я їду по території каунті, я вже виїхав за місто, да, їду по території каунті, і я порушив правила дорожнього руху, поліцейський мене зупиняє, пише мені тікет. На тікеті написано, що я повинен з'явитися в суд, бо це не поліцейський. Поліцейський є лише свідком того, що ви порушили. Бо поліцейський не може приймати рішення, що ви є порушником. Він тільки свідок. Ви повинні з'явитися в суді, і суддя, туди з'являється поліцейський, поліцейський розказує, що він бачив, поліцейському кредит довіри, звісно, більше трошки, ніж вам, тому що він професіонал, він знає, що він робить, в нього рекорд є, його вчинки на службі, да, що він ніде закон не порушував, і все таке інше. І суддя вислухає вас, і суддя вирішує, чи ви винні, чи вас треба. Один раз в мене було так, що поліцейський заради помсти мене зупинив. Так, зараз, пані Рима, я бачу, з'явилася іконка, я бачу, ви вже почали питати, але давайте все ж таки ще раз спробуємо це робити в прямому етері, бо цей монолог мені не дуже подобається. Я хочу бачити ваше обличчя, і думаю, всі інші теж. Я вам надіслав знову запит. У вас є іконка, телефон горизонтальний, будь ласка, режим. І щось там повинно вискочити, і натисніть, що ви згоджуєтесь, що ви долучитися хочете до ефіру. Так, я вас просила надати інформацію про оформлення спільного майна у вашому графстві. Як ви контролюєте ваші публічні фінанси в графстві? От тут воно саме цікаве, ніякого спільного майна в графстві не буває. От ми і приїхали, пані Рима, так? Немає ніякого спільного майна. В Конституції Сполучених Штатів, яка складається з 7 статей, на відміну від ваших 161, нема жодного статті, яка щось каже про якісь національні багатства, чи кому вони належать. Ви знову не відповіли, пані Рима, тому це... Я вже бачу, що це... Я буду вас ще намагатися додавати кожного разу, як ви будете писати комент, але я бачу, що щось не працює. От. Тому, будь ласка. Так, Лілія Хомяк каже, що є спільне майно. Будь ласка, розкажіть, яке спільне майно є в каунті. Мені цікаво, що ви маєте на увазі. Бо є government property і є private property. Це лише два види property, які існують в Сполучених Штатах. Державне майно та приватне майно. Більш нічого. Є спільне майно, щоб ви знали. Лілія Хомяк, будь ласка, по-перше, я не бачу вашого цього обличчя. По-друге, скажіть, з якого ви штату, як довго ви мешкаєте в Сполучених Штатах Америки, і напишіть нам коротенькими такими цими, яке саме спільне майно ви маєте на увазі, мені дуже цікаво. Повторюю, в Сполучених Штатах немає ані слова в законах про якісь багатства, які якась територіальна громада повинна на себе оформлювати. Я розумію, що всім дуже подобається. Так, ваші фінанси у вигляді податків – це так само спільне майно, пані Рима питає? Ні, це ніяке не спільне майно, це державний фонд. Але держава тут, у вас держава, у вашому уявленні держава – це щось центральне і щось в Києві. Тут держава – школьний автобус. Школьний автобус
в якому возять дітей, належить приватній компанії, але на ньому державні номерні знаки. Для вас це дуже важко зрозуміти. Це такі речі, які для вас настільки незвичні, що ви просто їх не розумієте абсолютно. Немає ніякого суспільного майна. Компанія приватна, має ці автобуси, вони їх закупили, вони від держави за ці автобуси, за їх роботу отримують гроші, на ці гроші вони роблять мейнтенанс, тобто дивляться за цими автобусами, наймають водіїв по дуже високим нормам, бо дітей возити – це не дрова возити, зрозуміло, да? Там, хто там завгодно не може якби, цим займатися. Але в них вони працюють по державним правилам, в них є дуже строгі устави, якими що можуть ці компанії або водії цих автобусів робити, що не можуть, бо їх діяльність регулюється державою, насаджується диктат держави в цьому випадку, але вся фінансова база, вся матеріальна база є приватною. І людина, яка себе цією компанією школьних автобусів показала, що вона може це робити, тоді ця людина і далі розвивається. Але іноді є це корпорація відкритого типу. Це теж приватна власність. Але це суспільна корпорація. Це корпорація відкритого типу. Люди вкладають туди гроші, приватні особи, да, і розкручують цей бізнес. Це декілька виглядів є, але це не є тою суспільною власністю, яку ви маєте на увазі. Бо у вас всі люди боліють, багато людей боліють і тим, що їм належить частинка України. От відріжте мені оцю дольку маленьку цього торту величезного, да, одну там 45-мільйонну, да, і не заважайте мені її розпоряджатися так, як я хочу. В Сполучених Штатах Америки цього ніколи не було і не буде. Бо це комунізм, саме справжній. Цього не було і не буде. Я розумію, що всім подобається ідея того, що ну, в мене нічого не було, а тут мені раз і кусок торта дадуть. Я розумію, що це дуже ідея подобається, але вона не працює. І коли люди починають казати, що ми працювали в Радянському Союзі, ми все це напрацювали, і тепер це все належить нам, ну, я не знаю, що вам сказати навіть з цього приводу. З землею, так, треба розібратися. Земля в Сполучених Штатах Америки, ще коли створювали Конституцію, перші закони, одразу вони виділили, що це буде державна земля. І в них в Конституції, до речі, написано, що кожен штат виділяє, знаєте скільки? Аж 10 квадратних миль. На таку величезну країну держава попросила лише 10 квадратних миль, щоб кожен штат виділив для федеральної, тобто з Вашингтону, що керується прапорті, тобто на чому буде розташована там військова база, наприклад, чи ще що. Може сьогодні цієї землі трошки більше. Також вся земля, яка під 20 метрів, скажімо так, в кожну сторону від Interstate. Interstate – це хайвей, який поєднує різні штати. Тому Interstate, він під контролем федерального головного уряду. Бо це в інтересах усіх штатів. Тому не можна давати владу над якоюсь ділянкою Interstate окремому штату. Це керується з Вашингтону. Ця земля є державною. Ще вигляд державної власності – парки. Різні природні, скажімо так, заповідники, парки, ліси, всі ці діла, які треба захищати. Бо якщо туди піде приватний власник, то він може там щось спиляти, да, щось побудувати, таке, що для нього має бізнес-сенс. На цьому він може заробити там більше грошей, але цим відбудеться руйнація цього парку, заповідника або щось що. Тобто ці землі, вони давно були вирішені, що вони є державними. Все інше приватне. І не придумуйте маячні. Хочеш купити мільйон акрів землі? Купляй, будь ласка. В тебе є гроші їх купити? Купляй. Но це не головне. А в тебе є гроші, податок щорічно за цю землю заплатити? Є в тебе гроші, щоб заплатити податок? Бо за мільйон акрів, я не знаю, скільки ти будеш платити. Я думаю, що серйозну суму щорічно. Тобто її треба використовувати. Держава, вона вже не з Вашингтону, а на місцевому самоврядуванні, але самоврядування репрезентативне. Людей обирають на 2 роки, і все. І люди, населення займається своїми справами, не треба нікого збирати в ізбі читальні, всіх
земля крестьянам, фабрика робочим. І кожне питання, всіх треба з дому видергувати, щоб вони зібралися і щось вирішили. Ні, вони з дому виходять раз на два роки, кидають бюлетені і повертаються додому. І elected officials, тобто обрані особи, займаються тим, що використовують power vested in them, тобто владу, який місцева громада їм довірила, вони її використовують. Але жодного відношення до уряду графства немає уряд штату або уряд юніону, тобто Сполучених Штатів Америки. Жодного відношення. Ні слова, ні наказу, нічого їм не можуть дати. Зрозуміло? Є конституція, є закони, вони повинні залишатися в рамках цих законів. А на місцевому рівні вони виконують побажання своїх, тих, хто їх ізбирає. Хочуть люди поставити периметри в школі, щоб ніхто зі зброї не зайшов, значить цим вони займаються, бо люди цього хочуть. Хочуть люди збільшити зарплату вчителів, цим вони займаються. І ти їдеш, і на кожному кроці ти бачиш ці прапорції, ці маленькі такі штучки, вони повтикали. Так, поправці 401. А поправка 401 каже про те, що зарплата вчителя буде тепер не 55 тисяч на старт, а 70 тисяч на старт. І з місцевого бюджету Public School ця зарплата буде виплачувати. Все, люди з цим погоджуються. Вони хочуть, щоб вчителя заробляли більше, тоді буде більше конкурс на місце вчителя, тоді будуть обирати більш якісних вчителів. Більш якісні вчителя, більш якісна освіта у наших дітей тут. Зрозуміло? Все дуже просто. От, будь ласка, пан Володимир пише, за 13 акрів індустріальної землі я плачу 1700 доларів, але там нічого не побудовано, тільки дерева ростуть. От людина вам показує. 13 акрів – це один акр – це приблизно 0,4 гектара. Тобто 13 акрів поділимо на 2 і ще трошки забрати. Скільки це там виходить? Ну, 5 гектарів в нього землі, 6. 6 гектарів землі – 1700 доларів заплати. Розумієте? Коли ви починаєте розказувати фантастичні історії, що приїдуть якісь олігархи і все скуплять, я на це відповідаю наступним. Слухайте, ну всі ж олігархи могли скупити всі квартири в Україні. Трьохкімнатні, двокімнатні, однокімнатні, да? Всі квартири олігархів, в них є гроші. Вони могли піти і скупити всі ці квартири. І отак за них триматися, да? У вас їх якби скупити, забрати, а потім вам дорого продати. Ну чому ж вони це зробили? То ж саме буде з землею. То ж саме. І чим більше ти маєш землі, тим більше ти повинен на неї сплачувати податок. Податок на нерухомість. І цим регулюється використання землі. Це перше. По-друге, що уряд, причому місцевий, саме місцевий уряд вирішує, він вирішує цільове призначення землі. І воно практично мінятися не може. І щоб поміняти цільове призначення землі, це дуже болючий процес, дуже довгий, це дуже важко. З індіанці зараз вони дали частину своєї землі для проєкту міського, де повинен канал проходити. І за це вони витребували шматок землі в Глендалі, який був прямо біля футбольного та хокейного стадіону, тобто prime location. І їм 2 роки не давали цю землю, там вони вирішили, нарешті вони домовилися. Індіанці там ставлять казино, але це казино буде сплачувати якісь завищені податки. Це те, що City Council, тобто уряд цього міста, Глендейл, який є одним з 12 районів Metropolitan Area Phoenix, вони поставили їм такі умови, що окрем стандартного податку, вони будуть ще завищені платити, тому що інакше б ця земля була б використована там. Тобто суди, там адвокати, це якось все. І індіанці, їх вожді, нарешті з цим погодилися, вони заключили контракт, і тепер там вже побудували казино, воно вже працює. У індіанців казино, як гриби після дощу, там за півроку вже все вибудовано, розумієте? Бо кожен день, коли воно ще не побудовано, вони рахують, скільки вони грошей не заробили. Зрозуміло, да? От. Тобто це працює так. Немає ніякого, оце наше воно, оце воно все наше, оце наше багатство. Тут ніхто таких слов не каже. Я ніколи не чув, щоб хтось щось таке казав. Так, Рима пише, щось запитує, я вибачаюсь, давайте повернемося. Прийдеться провести власний ефір. Ну, давайте, пані, я знову вас спробую додати. Я вже не знаю, вже 8-й раз, і у вас іконка, у вас всі технічні є можливості, щоб бути доданою до ефіру. А що там відбувається, я не знаю. Так, давайте ще подивимося.
Так, ну поки там воно намагається щось додати, давайте, пані Рима пише на мою критику, що люди хворіють, да, цим. Пані Рима пише, ми хворіємо війною за неоформлене. Що ви збираєтеся оформляти, я не розумію. Права територіальної громади на якусь власність? Давайте ми зробимо простіше. Давайте я вам відкрию 142 статтю Конституції і продемонструю. Що ви там написали? У нас вся земля належить народу. Знаєте, кому у вас вся земля належить? У вас вся земля, пані Рима, належить барону сільськогосподарському, в якого маєтки там Петро Порошенко Олексійович зазрісно курить в сторонці. Подивіться, у людини, а друга людина, яка курячими яйцями в вашій країні займається, за 180 мільйонів яхта. А ви кажете, у вас земля належить народу. Будь ласка, будь ласка, вам подобається жити в рожевих окулярах? Ну, я намагаюсь вам ці окуляри зняти. Я не проти того, щоб громада територіальна мала владу над своєю долею, да? Над своїм життям і все таке інше. Але коли це виходить в якісь незрозумілі... Зараз. Де ця Конституція України? У мене тут стільки поміток, я тільки почав. Десь я тут зараз. Знайдемо ми наші статті. Давайте ми їх почитаємо. Я тут все помічав. Місцеве самоврядування. Розділ 11. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільно об'єднані у сільську громаду, жителів кількох сіл, селища, місця. Самостійно вирішувати питання місцевого значення. Межа Конституції і законів України. Місцевого значення. Якщо там треба поставити військову частину, то громада може піти і покурити газетку, тому що це не місцеве значення, це державне значення. Зрозуміло? Якщо Обленерго хоче щось зробити, то громада може піти і покурити якусь іншу газетку, тому що це державне значення, це не місцеве значення. Зрозуміло? І цим можна користуватися і викручувати так, що ваше місцеве значення залишиться отаким кінчиком мізинцю. Розумієте? Оцей кінчик вам і дали. І кажуть, грайтеся. Оцьо вам іграшка, отакий маленький клаптик влади, ото там ходіть і грайтеся. Розумієте? Люди це не розуміють просто. Бо це у вас так написана Конституція. Я повторюю, ваша Конституція є візантійським заплутаним документом. І доказ цьому, будь ласка, ні, не те, що я червоним позначив. Бачите, блакитні такі, бачите? Офіційне тлумачення частини першої статті 140. Далі дивимося. Офіційне тлумачення ще чогось. Офіційне тлумачення ще чогось. У вас так написали, що вам потім Конституційний суд повинен був засідати, чухати репу і тлумачення давати. Що ж це воно насправді означає? Я вибачаюсь, я повинен вам зараз відкрити американську Конституцію. Жодного тлумачення нема. Все чітко, зрозуміло, ясно і однозначно. А у вас понаписували, що потім треба було дописувати і все там тлумачити ще всім. Розумієте? Ось я про що кажу. Ну, ясно, що у вас Конституція найкраща у світі. Вам всі сказали, хто сказав? Кучма? Та Кучма сказав, що треба Будапештський меморандум підписувати. Кучма сказав, що зробить щось з цим Гонладзе, кудись там якусь Чечню його вивезіть. І це ви оперуєте словами цієї людини, цієї влади, яка тоді була, яка вам запросила експертів. Я будь-яких експертів можу знайти. Я цього пана Олександра Панченка, який на мене пише маячню, що я наркоман якийсь там чи ще щось, я можу знайти експертів, які скажуть, що він педофіл. Що далі? Я в шоці. Самостійно треба думати, не треба їсти те, що хтось розжував і своєю слиною вам дає. Ось о. Тлумачення, тлумачення, тлумачення. Давайте подивимося. Особливості здійснення місцевого самоврядування в містах Києві та Севастополі визначаються окремими законами України. Я запропонував вам, люди, які кажуть про владу громад. Будь ласка, заарештуйте беркутів, які потрапили в поліцію національну і побили ветеранів війни за незалежність. Я ж сподіваюся, ви ж не проти того, щоб ветерани війни за незалежність, ветерани бойових дій на Сході були захищені. Я сподіваюся, ви не проти цього. Давайте продемонструйте у нас місцеве самоврядування в місті Києві ще й по якісь там особливим законам іде. Нехай територіальна громада міста Києва продемонструє свою владу. Я хочу побачити вашу владу.
Я хочу побачити, що у вас є влада, щоб покарати зло. У вас такої влади немає. Немає. Вам дали якусь цяцечку, дерев'яні іграшки, гуляйтесь, між собою там горло рвіть, розбирайтеся і ото грайтеся, ми будемо своє діло робити. Да? Ми будемо ешелонами вивозити кругляк. А ви там розбирайтеся, де там ваша влада починається, що у вас там оформлено, а що у вас там не оформлено. У американців нічого не оформлено. У американців нічого не оформлено. Жодного слова немає про якісь багатства, ресурси, ще якесь. Є державне, є приватне. Все. Крапка. Ну треба ж придумати земля крестьянам, фабрика робочим, і давайте ми будемо збиратися і кожного разу. Це просто громада не розуміє Конституції. Ось яка у вас виправдання. Тому що воно дисфункційно, ви продуєте тим. О, та це просто люди у нас забиті. У нас все там нормально прописано. У нас купа є повноважень. Отак вважають люди, які кажуть про територіальні громади. У нас там купа влади прописана, купа повноважень, а люди просто цього не знають. От якщо людей навчити, то все запрацює. Не запрацює. Не запрацює. Не запрацює. Можемо поспорити, якщо хочете. Ну, мені не якось, ну, просто спорити, я не хочу на гроші там когось там, бо я знаю, що ви попадете на ці гроші. Добре. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом. Як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Як саме безпосередньо ви владу свою демонструєте? Зробіть безпосередньо і посадіть цих беркутів. Давайте цих беркутів посадимо в СІЗО, в це Лук'янівське. Я думаю, що там їм місце. І будемо розбиратися, хто там стріляв на Майдані, хто ні, хто зараз бив, хто ні. І все таке інше. Будь ласка, безпосередньо продемонструйте владу територіальної громади міста Києва. Я хочу на це подивитися. Бо, ну, написано багато чого, а по факту я щось не бачу ніякої влади. Далі. Офіційне тлумачення. Ну, все ще пояснювати треба було окремо, бо понаписали так, що тут чорт ногу зламає. Ну, ладно. Органами. Тепер, щоб ви розуміли. Місто ваше, щоб ви знали. Да? Знай своє місто, Тузік. Да? Органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є районні та обласні ради. Без ради ви нічого зробити не можете, як ми вчимо статті відповідної Конституції. Питання організації управління районами в містах належить до компетенції міських рад. Далі, я тут підкреслю, це все стаття 140. Сільські, селищні, міські ради можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинкові, вуличні, квартальні та інші органи самоорганізації населення і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів та майна. Тобто, якщо ми зберемося біля п'ятий люк, що біля третього під'їзду, і нас буде п'ятеро, і ми оголошуємо себе, що ми виконавчий комітет п'ятого люку каналізаційного, то нам сільські міські ради. Ви знаєте, що таке рада? Да? Ви знаєте, хто там сидить, хто головує, кому вони підзвітні? Тячів. Що зробила районна рада? Коли в Тячеві люди, громада, щось почали вимагати. Що ця рада зробила і голова цієї ради? Він позвонив Москалику. Він позвонив тому, хто зверху сидить. А тот позвонив в Київ ще кому, хто зверху сидить. От яка у вас самоврядування. Це імітація. Нічого у вас нема. У вас радянська централізована система влади. Досить жорстка. Саме тому ви нічого не можете зробити. Бо у вас радянська система влади. Радянського Союзу. По сьогоднішній день. По сьогоднішній день. І все. Нічого ви зробити не можете. І вони повинні, ради, саме ради, згідно Конституції, повинні наділяти вас майном. Якщо ради не захоче дати вам майна, скільки б там вас не зібралося, ніяке майно ви не отримаєте. Це Конституція, я вам читаю, будь ласка. Місцеве самоврядування, Конституція України, редакція, яка зараз. Так, стаття 41, початок пропускаємо і далі читаємо статтю 141. Територіальні громади на основі загального рівного прямого виборчого права обирають шляхом таємного голосування відповідно сільського, селищного, міського голову, який очолює виконавчий орган ради та голосує на її засіданні. Оце те, що ви можете зробити. Тячівці
вони обрали голову ради. Оце пузати дядько, що вийшов і почав їх там, ну, борзіти проти них. Це вони вибрали його. Це вони його вибрали. Цей дядько кричав за Майдан та герої Майдану 4 роки тому, а пройшло 4 роки, повністю ліг під москаля. І що москаль скаже, те він не буде робити. І саме цей голова ради, саме цей вигляд вашого самоврядування проти своїх же, ті, хто його обирав, викликав поліцію, поставив кордони, заблокував повністю адміністративну будівлю, якийсь тітушню нагнав, які бігали там з вогнегасниками, коли вся громада стримувала пожежників, щоб не затушили ці шини. А шини – це символ. Шини ніякого там, урону, да, там, ці будівлям чи інфраструктури країні не наносять. Шини – це символ. Вони просто коптять небо, та й все. Почистили, прибрали, потім помили, якщо треба, та й все. Ось яка у вас самоврядування. Ну, я вам по фактам кажу. Ну, теоретично ми можемо багато чого казати, що там треба людей навчити. Люди просто забобонні, не розуміють. Ось вам люди з Тячева, вони не забобонні. Вони прийшли і сказали, будь ласка, громада потребує скликання позачергової сесії. Громада хоче, громада наша територіальна, ми тут мешкаємо, ми хочемо, щоб ви, як наші представники, продемонстрували у вигляді документу рішення цієї сесії не задоволення там діями президента, наприклад, що є абсолютно нічим, не рухне від цього державність України, не впаде ніяка оборонна здатність, небо на землю не впаде, це взагалі ніщо, це ніщо. У нас тут всі в Аризоні Обамі недовіру свою по 20 разів висказували, нічого не впало, торнадо якесь не почалося, цунамі або землетрус. Але ваш голова Тячівський, якого вони обирали, до котрого вони прийшли і сказали, це наша влада, ми громада, згідно статті Конституції 5 і 140-ї, 141-ї, це наша влада, роби, як ми тобі сказали. Що він зробив? Він москалику позвонив і спитав, що робити? Що робити? Насилай скоріш космонавтів. Ось що у вас по факту. Знаєте чому? Тому що це все маячня тут прописана. Це прописана маячня. А у людей, в яких не 161 стаття, а 7 статей Конституції, таких ситуацій навіть не буває. Бо в них все чітко прописано. В них прописано, де закінчується державний, федеральний, по-вашому, унітарний рівень, і де починається рівень штату. І в штаті вже свій уряд, свій конгрес в кожному штаті. Є штати, які Commonwealth, як Пенсильванія, бо Commonwealth – це був штат, це була колонія, яку лорду британському король британський подарував. І в них парламент працює по-іншому. А є штати, які є республіками. Теннессі – це штат-республіка. І там повністю копія того, як американський уряд, просто така маленька копія на рівні штату. Двопалатний конгрес, як президент свій, да, і все таке інше, да, губернатор він називається, і все таке інше. Зрозуміло, коли воно по-людськи написано, коли конструктор чертеж зробив по-людськи, то ця машина, цей двигун можна запустити. А коли люди безграмотні понамальовували там дуршлаг давай втикнемо, там давай це втикнемо, там цей чесночну давку замість клапану, що випускає пар, зробимо, то цей двигун буде чхати, пхати, щось там смердіти, і ніколи він не заведеться. От і все. Це все, про що Ташбаєв вам каже. А ви в ці букви вчепилися, і ви вважаєте, що ці букви щось буде. Добре. Стаття 142. Дуже цікава і дуже важлива стаття. Пане Рима, я вибачаю, що я багато кажу, і ви, може, там мене щось питаєте, але я вже хочу, ну, якщо така нагода, пройтись під цим статтям. Стаття 142. Саме головне, це стаття, яку я розумію, ви більш за все, якби, ну, не тільки ви, всі, хто цією ідеєю територіальних громад, а ідея територіальних громад у вас в тому полягає, якщо можна зробити підсумок, що саме територіальні громади, за вашими словами, зламають хребет правління олігархії в Україні. Я кажу, я, Рустам Ташбаєв, вам заявляю, висоти свого досвіду, що це маячня, що ніколи цей рядовий не зламає сержантів, старшин, прапорщиків та офіцерів. Ніколи цього не буде. Бо все є, його тиснуть мордою в устав Збройних сил. І закінчиться все військовим трибуналом для нього.
От, давайте читати. Стаття 142. Матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування. Це головна стаття, за яку ви більш за все чіпляєтесь. Є рухоме і нерухоме майно. Доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, району і в містах. Повторюю. Дуже важливий момент. Давайте я скажу зараз дві сентенції, і ви почуєте між ними різницю. Я не буду зараз перечисляти всі ті, ну, земля, ресурси, зрозуміло, всі, все, що може бути, да, будемо так вважати. Дивіться, я кажу, як написано в Конституції, і потім я скажу цю ж сентенцію трошки іншими словами. І може багато з вас, чи хтось з вас, це почує цю різницю. Матеріально-фінансовою основою є бла-бла-бла ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів. Що вже є вашою власністю. Ви розумієте? Це вже закінчений процес. І прислухайтесь тепер до тієї ж фрази, яка сказана по-іншому. Усі безвинятково матеріальні, фінансові, доходи місцевих, інші кошти, земля і все, належать територіальним громадам. Ви почули різницю? Якби сказали, усе безвинятково належить територіальним громадам, це одне. А коли кажуть, те, що є вже у вас власності, то тим ви можете користуватися. Це дещо друге. А що у вас є у власності? А нічого у вас нема. Бо вас обманули, наприклад, з цією же реєстрацією чи оформленням, як ви кажете. Да? Вас цим оформленням колись там обманули. Да? Сказали всім паї, і люди по сьогодні за своїми паями землю отримати не можуть. Да? Бо ну хто надає? Територіальна громада надає? Сусідому не дає цим скористатися? Ні. Цим йому не дає скористатися центральна державна влада. І не буде у вас ніяких повноважень. І не буде у вас ніяких матеріальних ресурсів, які ви думаєте, ой, ми просто справочку не оформили. Ми просто довідку радянську, мандат, печатку цю не поставили гербову. І за цього у нас уся ця головний бій. Ні. Ніхто вам нічого це не дасть. Вам сказали тут, що те, що у вас є. А у вас, ну, по факту, там не так багато і є, да? Що у вас там є? Стопка бумаги для принтера, та й все. Зрозуміло? І все. Ніхто вам нічого це не дасть. Це вас заплутали, пообіцяли. В статті іншої Конституції написали, да, всі ресурси ваші, все ваше. Ви тільки не можете використовувати, якщо це шкоду комусь задає, да, такі добрі дяді, да, вам написали. Ну все це ваше, будь ласка, будь-який громадянин. Я читав там цю маячню, я плакав, в мене сльози щастя за вас лилися. Ви можете піти і скористуватися будь-яким, беріть кірку, відломуйте собі кусок марганцевої руди, кладіть в кишеню і насолоджуйтеся, бо це ж ваше. Да, спробуйте піти і відколоти собі цей шматок руди. Я подивлюсь, як це у вас вийде. Розумієте? Це декларативна бумажка, яку треба, я вибачаюсь, переписати. І я, до речі, коли я сказав за зміни до Конституції, і у вас шум піднявся, та ж Баєв такий поганий, він хоче зараз забрати навіть те, що в нас є. Оці маленькі там якісь шанси, да, щось оформити, і нарешті ми заживемо, да, достатку фінансовому. Він хоче це забрати. Ні, Ташбаєв навіть до громад не дійшов. Ташбаєв казав, що треба змінити Конституцію, тому що нєхер цим жирним опудалам там по 5 років сидіти в Верховній Раді. А це у вас в Конституції прописано, що вони 5 років там мають право сидіти і зобов'язані сидіти. Ні, Ташбаєв за те, щоб вони більше 2 років там не були. І щоб через рік можна було проводити аудит і відкликати достроково, якщо треба. Але для цього не можна просто написати, давайте так зробимо. Ні, для цього треба змінити Конституцію. Розуміла? І дуже багато речей там треба міняти. А тергромади, я навіть, слухайте, я їх чіпати не буду. Якщо вам подобається те, що тут написано, нехай воно залишається, господи. Ну, аби, чим би дитя не тішилося, би не плакало, я так розумію. Но. Держава бере участь у формуванні доходів бюджетів місцевого самоврядування, фінансово підтримує місцеве самоврядування. Витрати органів місцевого самоврядування, що виникли внаслідок рішень органів державної влади, компенсуються державою. Дуже красива декларативна заява. Тобто держава приймає участь в формуванні доходів бюджету
податків місцевого самоврядування. Я так розумію, що коли у вас місцевий податок збирається, то він, ну, так як ви це розумієте, як було б нормально, да, він повинен йти в вашу скарбничку. І з цієї скарбнички ви збираєтеся територіальною громадою, і ви вирішуєте, слухайте, давайте навколо школи зробимо нормальний асфальтик, да? Давайте в школі зробимо нормальне там футбольне поле чи ще щось. Це тергромада. Отут штати, ну, люди це вирішують, да? Таке зробити, на це виділити кошти. Да? От. Але я, куди йдуть кошти всі? Скажіть мені, от ви платите податки, куди вони йдуть? В царство пана Насірова вони йдуть, да? То, ну, для чого ця маячня тут написана? Ні, тут написано, держава бере участь. Подільник у нас держава. Ви хочете фонди якісь мати, да, якісь гроші? Дайте нам, державі, бо держава – це Київ, да, це Насіров. Дайте нам гроші, а ми вже подумаємо, чи нам треба вас компенсувати за щось, чи не треба. Ну, от. І ми там в цій державі, все це, тому Порш, тому Мазераті, тому маєток, тому віла на іспанському узбережжі, тому те-те. Так, що залишилося? Ну, вибачайте, банані закінчилися, є трошки цибулі для вашої територіальної громади. Що вам там треба? Що ви там, 5 пачок аркушів паперу витратили за рік на ваше засідання? Ну, все вам з барського плеча, там, 600 гривень, купіть собі паперу. Я бачу це так. Це прописано в Конституції. Мені б цю Конституцію і владу, я б став би фараоном єгипетським. Я цією Конституцією усім все обіцяю і нічого абсолютно не гарантую і не надаю. Я з цією Конституцією зробив цілу нації рабів. Націю рабів. Бо це тут прописано. І це головний закон. Це головний закон. Я не хочу читати навіть там закони ваші про обов'язки міністра внутрішніх справ. Бо міністр внутрішніх справ повинен був мені забезпечити мої права та свободи, коли його підлегли, били мене ногами, вдягнувши мішок на голову. Я про це називається декларативна заява, бо це задекларовано і це ніхто не робить, розумієте? Тому треба робити так, щоб це робилося. Для початку треба спростити все. Спростити, а не написали 161 статтю і толку. І результат ми бачимо, да, за даними статистики в Європі. Територіальні громади, села, селища безпосередньо або через утворені органи місцевого управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного культурного розвитку, контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно закону. Я це підкреслив червоним, що вони встановлюють ці місцеві, бачите, податки. Як ви встановлюєте як громада місцеві податки, скажіть мені? Чи можете ви, пані Рима, як місцева громада, наприклад, Сєвєродонецьк, да, там район, може, у вас там, я не знаю, Сєвєродонецьк, може, так він називається. Чи можете ви змінити будь-які податки, якими у вас там оподатковано населення, і насамперед нас цікавить середній та малий бізнес? Ви можете змінити ці податки рішенням своєї тергромади чи ні? Цікаво подивитися. Ну, про Беркут я вже казав. Я хотів би, щоб хтось продемонстрував мені реально владу, важелі влади Київської територіальної громади. І давайте Сєвєродонецьк. Давайте для початку ви зберете людей і зміните оподаткування на вашій території. Давайте зробимо це. Бо тут, ну, по Конституції ви встановлюєте це. Давайте подивимося тепер, як це у вас вийде згідно Конституції. О. Що ще? Офіційне тлумачення, ну це завжди, да? Так написало, що потім розтлумачувати треба це все, це понятно. Так, далі я читаю, те, що я червоним тут підкреслив, так проглядав. Органам місцевого самоврядування можуть надаватися законом окремі повноваження органів виконавчої влади. Можуть, але не надаються. Чітко написано. Можемо, ми вам можемо щось дати, але це не означає, що ми вам це дамо. В американській конституції так би не було написано. Написано було. Надаються конкретні повноваження. Да. Держава фінансує здійснення цих повноважень в повному обсязі за рахунок коштів державного бюджету України. Це де Насіров, Гонтарєва, хто там ще в цьому державному бюджеті засідає. Оце вони, ваш Сєвєродонецьк, дадуть вам кошти, щоб ви навіть могли зібратися, да, попити кави, бо, ну, перерву треба зробити, бутербродики повинні стояти в коридорі, кава, все. Оце вони дадуть кошти, щоб ви зібралися і змінили
оподаткування конкретно вашої території на більш ну, перспективне. Да-да. Я хочу подивитися, як це станеться. Цікава дуже теж строчечка така. Органи місцевого самоврядування з питань здійснення ними повноважень органів виконавчої влади, бо можна зібратися і сказати, ми оголошуємо, що оподаткування у нас тепер таке, як в Сполучених Штатах Америки. Саме на території Северодонецького цього району, да, наприклад, селищного, міського чи який. От ви територіальна громада. Оце ви задекларували, а тепер треба, щоб виконавчі органи у вигляді поліції, налогової поліції, там фіскальної служби, все виконували це. Це є виконавча влада. І от що нам каже Конституція про те, як ви можете це те, що ви вирішили, виконати? Органи місцевого самоврядування з питань здійснення ними повноважень органів виконавчої влади підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Ще раз. Бо я, бля, клянусь, мені, бля, 5 разів я це перечитував, бля. Ну, знаєте, після англійських, американських документів, оцю маячню читати, тут треба трошки, ну, пружинку там трошки накрутити в мозках, щоб... Ще раз, давайте прочитаємо. Це Конституція України. Органи місцевого самоврядування з питань здійснення ними повноважень органів виконавчої влади підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Це мені нагадує плуг американський Джон Дір, який мій товариш віз з Америки, який його на таможні в Яготині змусили на 45 діб запаркувати, і за що він платив потім шалені гроші, і їхати у Львів до якогось там спеціаліста, який ну, авторизований митницею України, робити ці документи. І він робив документ, який цей документ ми для на пам'ять. Я йому сказав, не дай Боже, з цим документом щось станеться, ти повинен його зберегти для історії. В цьому документі написано плуг, написано сертифікат, виданий громадянину такому-то, що плуг за серійним номером такий-то фірми виробництва John Deere не потребує сертифікату для того, щоб бути ввезеним в Україну. Сертифікат про те, що не потрібно сертифікат. Ну, я вибачаюся від цього, ну, настільки я не звик за 20 років життя в нормальному суспільстві. І от органи місцевого самоврядування з питань здійснення ними повноважень органів виконавчої влади підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Собака себе за хвоста вкусила і крутиться. І що тут вони хотіли цим сказати? Але зрозумів, що будь-який юрист це скаже, що якщо ви хочете виконавчі органи якісь мати, то вони підзвітні нашим виконавчим органам. Тобто Національної поліції України, наприклад, під керівництвом незаангажованого, абсолютно чесного, кристально мужнього пана Авакова. І все. І я вам сказав, що тільки ви щось там вирішите, таке, що хтось вже купив за гроші і хоче там приватизувати, або прихватизувати, або забудову, або ще щось, і тільки ви, як громада, навіть збираєтеся, приймете рішення і вийдете, щоб це вже запровадити, бо недостатньо видати про це закон, указ якийсь чи довідку, ще треба це виконавчими органами зробити, щоб це сталося. І на тому ваша влада закінчується. З'являються космонавти, як це в Тячеві сталося, да? І ваші, все, що тут написано в цій Конституції, все це ви можете переписати в трубочку і запхнути. Самі розумієте, куди. От і все. І от ви цим, пані Рима, на мій погляд, займаєтеся дуже довго. І я розумію, що вам хочеться, щоб влада була у народу. І я тільки за це виступаю. Але я вважаю, що ці кроки, вони є помилковими. Тому що ви вчепилися в ті маленькі і неоднозначно написані статті Конституції, які ви, ну, звісно, можете по-своєму, да, трошки в свою сторону. Коли воно написано неоднозначно, то це можна роз'яснювати двома різними якби ідеями, да, або думками. І ваша думка є про те, що проблеми в країні саме в пасивності населення, що населення не розуміє, що влада насправді належить населенню. Правильно я вас розумію? Влада насправді належить населенню, і населення не тільки може ходити там на вибори президента, а також може керувати хазяйською діяльністю на своїй території, да? На своїй окремий там район,
село, як там всі ці адміністративні одиниці, населення може зібратися, приймати якісь рішення і керувати життєдіяльністю і насамперед хазяйською діяльністю цього району, чи селища, чи що. Я вам поясню, що це не так. Що насправді там вам бросили з барського столу маленьку кісточку, і там прописано все настільки, що це цю кісточку, поки вона летить до вас, і ви вже ротика відкрили, щоб її схопити, можна перехопити, і будете тільки зубками класити, нічого вам не буде. Зрозуміло? І це все закладено в цій конституції. І коли мені розказують, яка класна українська конституція, в мене лише одне питання. Яким чином така класна конституція довела країну до такого зубожіння? І мені починають розказувати якісь причини, що хтось там не так сраку підтер в туалеті, чи ще щось. Ну це не причини. Це не причини. Бо основний закон – це є основний закон. Це тоді можна піти і будь-якому суді, міжнародному чи ще якомусь, доказати свої права. Ну ви не можете там нічого доказати, тому що те, що ви мені будете розказувати, що вам належить земля, як територіальній громаді, да? Вам залежить там корисні там ці речовини. Я ту ж саму статтю прочитаю і скажу, ні, тут написано те, що вам належить вже на цей момент юридично. Що вам там належить? Трошки? Оцим трошки і користуйтесь. А все інше вам не належить. Там не прописано, що геть усе. Там не прописано по факту, що це все є вашим. І ви, тільки ви, і виключно ви маєте право цим розпоряджати. Ні, там написано те, що є у вас власності. А що у вас є власності? Давайте подивимося папери. Да? Ви любите папери, ви любите довідки. Давайте подивимося, що у вас по факту є власності територіальної громади, наприклад, Сєвєродонецька. Що вам там належить? Що ви не візьмете? Це Жековське, це УБП, УСББ, да? Це районній владі, це обласній владі належить. Спробуйте, спробуйте хоч щось там сказати, от ми хочемо оцю одороблу це зруйнувати і побудувати там краєвєдческий музей, да, якийсь, або якусь виставку зробити красиво, або сучасну скляну бібліотеку, або ще щось. Подивимося, що вам на це скажуть, і давайте подивимося, скільки у вас буде повноважень це зробити. І яким чином це не дійде до якогось протистояння, або з поліцією, або з тетушками. Бо тетушки – це теж люди, які це є агенти, провокатори, самі справжні, які працюють. Чомусь тітушки, ну, я не бачив тітушек, які вийшли за народ або територіальну громаду. Постійно я спостерігаю за всі ці роки тітушок, які виходять і спонсоруються якимсь державним посадовцем, да? Поліцейським або там рада, КМДА має своїх тітушок, якщо хто не знає, да? Такого персонажа, як ведмінь. Права рука Кличка по тетушні київській, якщо щось треба, да, щось забудовується, за що отримали гроші, а люди не хочуть, щоб воно забудовувалося. От і вся влада, так звана влада територіальних громад. Так що, вибачайте, але це не працює. І тому, що це не працює, якщо ми будемо просто думати, що це люди нас не розуміють, вам корона не давить, ну, пан Сергій, я про себе нічого не розказував, я вам розказую все, що написано в Конституції. При чому тут корона? І при чому, на що ви мене ображаєте, я не розумію. Пан Сергій Павлович Шевкунець. От чому ви мене ображаєте? Тому що я вам сказав свою точку зору, яка, до речі, є суб'єктивною, і яка, до речі, може бути помилковою. Я людина логіки. Мене логіку можна загнати, я вибачаю, сірникову коробочку. То використовуйте логіку, а не, ну, ви мене ображаєте, ви мене принижуєте. Причому тут корона? Я не розумію. Єлена Ісанька. Рустаме, дуже вас поважаю, але ж дайте відповідь, чи є недоліки в американській системі місцевого громадського самоврядування. Якщо такі існують, то які саме з вашого погляду? Я недоліків ніяких не бачу. Що тут існує, які недоліки? Існує, може, якийсь рівень, колись існував, його вже давно позбавилися, рівень корупції, да? Тобто протекціонізму, може щось таке було, і щось таке іноді виникає, але система, яка тут працює, вона заточена на знищення цього явища. Тобто люди, тільки вони побачать будь-який протекціонізм, тільки вони побачать, що ви там в одній школі вчилися колись, все, вас лише 2 роки ви, може, там щось пієте там керувати, да? Через 2 роки вас вже ніхто не обере. Тут дуже чітко щодо цього. От я розмовляв з американцем вчора буквально. Я готувався до цього ефіру. Я розмовляв з американцем відносно того,
Чому є опція утриматися під час голосування, наприклад, в американському конгресі? Да? Тому що ми бачимо, що в українському парламенті вони бояться проти голосувати, але вони натискають кнопку утриматися, що теж є проти, скажімо так. І він каже: слухай, коли у нас така людина, такий конгресмен знову хоче через 2 роки балотуватися, то цим, бо ну роздруковка всіх голосувань – це головна зброя його політичного супротивника. І політичний супротивник під час дебатів скаже: слухай, ось був закон, за який була партія, ти був проти цього. Але це не головне. Саме головне, ось був закон, за який були твої виборці, а ти утримався. Оце все. Це могила політична. Розумієте? От за це так. За це українське суспільство зневірене, радянське, звикло, що буде Верховний Совєт, да, буде Генеральний секретар. Вони там на пленумі Політбюро все вирішать за нас. Нащо нам щось напружуватися? Ну, якщо ці люди не розуміють, що своєю пасивністю вони вже довели країну до ручки, то вони повинні це зрозуміти. І саме такі пані, як пані Рима Білоцерківська, яка є, ну, людиною, яка не байдуже, яка намагається розбудити людей, навчити їх. Так, ті люди, вони повинні цим займатися, і з цим я абсолютно підтримую діяльність пані Рими. Але, ну, я вказую лише на те, що ви трошки звузили свій світогляд, і ви вирішили, що ви знайшли ті чудодійні ліки, які вилікують цю ситуацію. А я вам кажу, що насправді ні. Ви вилікуєте мізинець, а метастази вже по всьому організму. Мізинець ви вилікуєте, але цього мізинця недостатньо, щоб кожного дня сісти, поїхати в машині, робити свою роботу на роботі, да, виконувати свої обов'язки і по сім'ї, і по роботі. І по... Мізинця не вистачить. Якщо ви всі будете, ну, паралізоване в ліжку, і тільки мізинець у вас працює, то за вами ще треба доглядати, що чим міжнародне суспільство зараз і займається. І от я про що кажу. Це моя ідея не в тому, що я проти того, щоб громади мали владу. Ні, абсолютно, я за це. Я за те, щоб люди були більш активними, і щоб була справжня децентралізація, щоб не було якийсь фараон вирішує, як вам жити. Цього не повинно бути. Саме тому роль територіальних громад, вона дуже важлива. Але я вам кажу, що у вас немає фундації юридичної для того, щоб вони запрацювали. Те, що ви вважаєте достатнім, я вам кажу, цього недостатньо. І це можна спустити вниз лише зверху. І ви плутаєте, ви думаєте, що ви знизу, ті тергромади, якщо все оформлять майно і почнуть працювати, вони зламають хребта олігархам. Та ніколи тергромада не буде мати національного масштабу телевізійний канал. Ніколи ніяка громада не буде мати якесь серйозне джерело інформації. Достатньо, що вони тільки ці джерела контролюють, олігархи. Я кажу про олігархів. Цього вже достатньо, щоб вас заплутати. Щоб скомпрементувати навіть ідею територіальних громад. Щоб вас одне проти одного сказати, оце лідер тергромади, оця Рима, пані Рима, та в неї там минуле незрозуміло, і взагалі вона будинок собі побудувала, і все таке інше, і все. І вже все, половина людей вже, о, наркоман за кермом, да? Як на мене сказали. Наркоман за кермом вантажівки американської, да? Під всіми федеральними законами і суровішими перевірками їздить наркоман. Ось що люди, ну, без клямки в голові будуть казати. Зрозуміло? Тому я за те, що для початку, щоб це запрацювало, і не треба навіть чіпати ці статті. Може, їх треба навпаки трошки, да, переписати, щоб було більш на користь, щоб чітко було прописано. Так, це майно належить тергромаді. Все. Оце є чітко. Але це повинні зробити люди зверху. Це повинно бути зроблено на президентському, парламентському та міністерському рівні в Україні. Тоді це запрацює. Ось все, про що я кажу. Далі. Хто там щось пише, дайте я подивлюся. Сам втік, і щось ще навігласом. Він засланий олень. Ви всі підлабузники. Пробували жити по законам і конституції. Скиглять тільки і ждуть такого царька. Ну, пан Ігор, я ніякого царька, по-перше, не пропоную. Чому ви мене оголошуєте царьком, я вам поясню. Тому що ви радянська людина, і ви не уявляєте собі суспільство без царів. Ну, можна бути просто генеральним секретарем комуністичної партії Радянського Союзу. Це теж був, ну, влада майже фараонівська була в Єгипті. Ви до цього звикли, і ви по цьому бачите світ, і ви це комусь пред'являєте. Ні в кого немає
абсолютно ніяких намірів бути царем. Мене влаштовує бути тут водієм трака і байкером американським. Мене це влаштовує. Мене статус американського байкера було достатньо, щоб написати хірургу Олександру Залдостанову, путінському жополізу, памфлет, який розійшовся по території всього колишнього Радянського Союзу, і я став за одну ніч самим популярним байкером і все таке інше. Мене це влаштовує. Розумієте? А якщо вам ви кажете, треба спробувати жити по законам та Конституції. Так, будь ласка, вам же ніхто не забороняє. Ви знаєте, яка кількість людей живе по законам і по Конституції. Проблема в тому, що люди, в яких ці люди, населення, віддали свою частинку влади, вони не живуть по законам і Конституції. Вони не живуть. Президент Порошенко не живе по законам Конституції. Він її порушив. Він порушив. Президент не має права мати телевізійний канал. Президент не має права мати свій власний банк. Я не кажу про рішення, я не кажу про суднобудівні заводи в Криму. Я не кажу про Ліпецьк, я нічого це не кажу. Я кажу про телевізійний канал, бо немає права за Конституцією України пан президент мати свій власний канал. Це є комерційна структура. І немає права мати свій власний банк. Він його має. І 280% прибуток цього банку за останній рік. Розумієте? Не там ви оленя шукаєте. А Рустам Ташбаєв, вибачаюсь, працює важкою фізичною роботою, сплачує податки Америки, сплачує податки Україні, коли привозять автівку, платить мито чи ще щось, привозять апаратуру якусь, щось передає. Ташбаєв на всіх фронтах встигає. Але Ташбаєв олень, да? А пан Петро Олексійович Порошенко у вас не олень зовсім, да? Людина порушує Конституцію? Ні, він не олень. Я мовчу про інших. Мовчу про інше. Там Юра Луценко, да, з 24 епізодів склеєної телефонна розмова. І прокурор, який повинен дивитися за тим, щоб ніхто нічого не склеював, сидить і склеює. Ну добре, ну а звідки ви думаєте, відрізані голови журналістів, все таке інше? Саме з цього. Саме з цього. Бо ну а що, дуже легко піти і когось назвати оленем. А при цьому люди, які вам підзвітні, і ви платите зарплату президенту, пане Ігорю, якщо ви не розумієте, ви йому платите зарплату і дозволяєте йому вас обманювати. Ну, то хто олень? Я думаю, що рога ростуть не в мене. Так, вибачаюсь, пані Ріма не змогла у нас вийти в ефір. І фільм «Америка. Свободи до фашизму». Що скажеш? Треба подивитися, хто знімав, на чиї гроші знімав, і все стане зрозуміло, і який фашизм в Америці ви тут бачите. Фашизм, взагалі, це була італійська тема, бо в Німеччині був нацизм. Коли пропагандісти Кремля роблять з себе вигляд, що вони якісь західні там коментатори, да, пише там Джон Смі, да, підписується, і починає щось писати, але при цьому пише не нацизм, а фашизм, ми тут на Заході одразу їх вираховуємо. Ми одразу бачимо, що це кремлебот якийсь, да? Бо в них їх навчив грузин тоді, що це фашисти. Да? От, і все. Вони по сьогодні називають дуже нацистську Німеччину, да? Фашисти. От і все. Фашизм чомусь на Нюрнберзькому процесі ніхто не засуджував, і взагалі процеси над фашизмом не відбувалися. Фашисти не робили злочинів таких, які робили нацисти. І над фашизмом суду ніколи не було. Але ви, радянські люди та інші, хто там взагалі фашизм починає це слово застосовувати, ну, по сьогодні боретеся з фашизмом, ну, добре. Не знаю, в Америці я фашизму ніякого не бачив. Нацизму теж ніякого не бачив. Я бачив декілька батлерів, в яких свастика є. Свастика в Америці дозволена. Згідно поправки першої. Доповнення першого до Конституції Сполучених Штатів Америки, символіка нацистська дозволена, також як і комуністська символіка дозволена. Ніхто там, ті, хто серпом молотом по вулицям цього Сакраменто йшов, да, там на підтримку там цієї російської, там цих свят там їхніх, цієї Велика Отечественна, всі ці діла, ніхто ж їх там дубинками не бив, ніхто в тюрми не саджав. Будь ласка, ти можеш показувати все, що завгодно. Государство у каждого гражданина, которого дома автомат, относится к своим людям иначе, чем государство у каждого гражданина дома телевизор. Абсолютно верно. У нас це державне, все чітко, це державне, а це приватне. А це індіанське. Добре, третє ще є. Бачите, ото за забором, ото далі індіанське.
не може ні держава там нічого робити, ні Вашингтон, ні штат, ні графство, не можу я там нічого робити, то індіанське, це їхні, вони між собою. А тут все приватно. Хочу, куплю наступний будинок. Є гроші, куплю. Куплю весь район, якщо є гроші. Але плати за всю комуналку, сплачую податки, то можна купити і обанкрутитися дуже швидко. Слухайте, я купив 26 акрів в Аризоні, колись землі, зробив свердловину, була в мене вода і все, але мої справи пішли погано, і я це згубив. І я не був навіть громадянином країни. 20 акрів, це, я скажу вам, приблизно скільки? 8 гектарів землі я купив. Я хотів побудувати обсерваторію астрономічну, телескопи поставити, там астрографи. І такий маленький готельчик зробити для астролюбителів, які будуть приїжджати, зупинятися, там, наприклад, користуватися цим обладнанням, все таке інше. Такі були в мене плани. От. Але справи пішли погано, був 2008 рік, да? Рік кризи, я не розрахував свої сили. І от що сталося для держави Сполучені Штати Америки, і що сталося з гаманцем Рустама Ташбаєва, який навіть не був громадянином країни, мав лише вид на жительство в Сполучених Штатах, да? І от американці отак дзьобом прощолкали і дозволили мені навіть на громадянину купити аж 8 гектарів їхньої землі. Чим це закінчилося? Коли я купив землю, я заплатив усі податки, я заплатив усі збори за те, що я купив. Потім, тому що я взяв розстрочку, да, я поклав 26 тисяч доларів, коштували ці 20 акрів. Я поклав 2600 доларів одразу, і решту повинен бути виплачувати, не пам'ятаю, 10 років, здається. От. Цю решту мене фінансував банк. Тобто банк ще отримував від мене інтерес. За цей інтерес він сплачував податок державі. Банку добре, державі добре. Рустам башляє. Рустам все працює, все це фінансує. Да? Громадянин, не громадянин, Сполученим Штатам це наплювати. Давай, плати. Рустам це сплачував. 2008 рік, тракова компанія Рустама, в якому було 5 тратів, 5 водіїв, приходить до моменту, що треба або оголошувати банкрутство, або негайно закінчувати всі операції, розпродавати все обладнання, все таке. Банкрутство я не оголошував, все стало, все розпродав. Позабирали навіть моє майно, яке в мене було, забрали новенький супербайк, забрали в мене Dodge Ram, такий пікап був піднятий, такий монстр трак, і всі мої іграшки, пістолет свій пішов продав, щоб з банком розрахуватися. Розумієте, це криза. Це я не розрахував свої сили, називається. І тут дуже це чітко. Дуже чітко це все відбувається. Це справжній капіталізм. І закінчилося тим, що цю ділянку в мене, я за неї місяць не заплатив, другий, третій, на третій мені прийшов папір, який пропонував мені покрити заборгованість, покривати не було чим, цю землю приїхав маршал і на місці написав, ця земля тепер належить графству. Графство цю землю виставляє на публічний аукціон. Все, через місяць моя сусідка з Каліфорнії, яка, в якої було 20 теж акрів землі, за те, що в мене дуже така гарна свердловина була, я грошей поклав побільше, ніж стандартно, і зробив потужню, якою могли користуватися навіть двоє, якби, ну, цих, ну, як це, потребітелів, да? О, вона на цьому окшені перебила всіх, хто там був, і викупила мою цю ділянку, і в неї тепер стало 40 акрів. 20 її, 20 яких до мене колись належали. Що державі Сполучені Штати від цього сталося? Сполучені Штати там отримали гроші, банк платив, ця жінка купила, знову всі ці збори, податки заплатила. Державі такий навар. Земля, де була, там і є. Ташбаєв чемодан її не складе і в Україну не відвезе. Розумієте? Ось як робиться у нормальних людей. Як робиться у дурних людей? Дурні люди будуть бігати, ніякої користі, ніяких податків. Ця земля, вона хай буде у держави, бо прийдуть всякі там Джони Сміти і все це у нас викуплять, і нам нічого не буде. І оце вони бігають. Ніякого прибутку, ніякої користі. Я там якусь інфраструктуру зробив, я там дорогу проклав, я там цю свердловину зробив, тепер там свіжа ця вода чиста і все таке. Хоч щось я зробив і втратив це. Але будь-хто, хто отримує землю, він щось робить. Він, інфраструктуру не держава тут будує, інфраструктуру тут будують приватні власники в Америці. І економіка Америки тримається на 87% саме на малому і середньому бізнесі. Ну що не зрозуміло? Але, бо нас більшовики навчили, що це все належить нам. Давайте оформимо все, це ж наше багатство. І ми одразу станемо багатими. Це мрія,
ніщеброда. Це мрія ніщеброда. Нічого не робити, в носках дирявих на дивані, а потім ми оформимо, і ми всі мільйонери. Ну, що я можу зробити? Ну, вибачте. Вибачте, щоб купити 20 акрів, мені треба було піти і заробити в Нью-Йорку, я заробив ці гроші. З цими грошами приїхав і купив 20 акрів. І все. І ніхто мене не питав. Ти громадянин країни. Ти не громадянин країни. В тебе є гроші? Будь ласка, купляй. Ти знаєш, для чого ти купляєш? Будь ласка, купляй. Але держава сказала, як цю землю можна використовувати. Кукурудзу саджати я там не мав права. Я мав право там побудувати свій власний будинок. І якісь приміщення, ну, начебто гаражів, або обсерваторії, або ще чогось. І я не мав права туди якісь палатки, намети якісь, якісь ангари незрозуміли. Все повинно бути прописано, все повинно бути справжнім фундаментом, тобто справжні дома. Не щось на колесах провіз, там колеса відкрутив, поставив і стоїть. Воно, ну, як одоробло, воно не красиво, воно потім виглядає дуже погано через 10-15 років. Все таке інше. Все прописано, зонінг так званий, написано. Резиденціал. Такий-то, цих коней можна було ще тримати. Все, бо є такі, де нема, не можна коней тримати. А де? Хто це, хто вирішував це? Місцева територіальна громада, яка обрала county clerk, county supervisor, county superintendent, шериф. Вона їх всіх обрала на 2 роки, і ці люди збираються на засідання і вирішують, яка земля, яке буде цільове призначення. І це цільове призначення, воно set in stone, воно не міняється по 50 років і все таке інше. І так вони розвивають свою країну. І так вони роблять цю країну багатою. А ті, хто це не розуміє, що треба там, де люди стежку протоптали, то треба, може, ну, взяти забор, цю секцію зняти, де зробити нормальні ворота, чи калітку, чи щось таке. Ні, давайте всі обходьте і там заходьте, де головний вхід. І як ще в 12 стулях Ільфі Петров ще писали, що завжди головний вхід чомусь закритий, і всім повинні позаду ходити. Розумієте? Це по сьогодні ця радянщина, і це неправильне зрозуміння. Це ваші ресурси, це ваша країна. Але щоб їми користуватися або мати з них прибуток, вибачте, ви повинні інвестувати щось. А ви не хочете нічого інвестувати. Ви хочете, щоб вам на халяву хтось з небу скинув, якимсь довідка така з круглою печаткою, сказала, що ви мільйонер. От воно вам одна 45 мільйона країни належить. Хочете, воно відріжте, продайте її, і все, і будете мільйонером. Ні, так не буває. І так не буде. І це не буде працювати. А ці мрії розділити, да, і стати мільйонерами з нічого не буде і не буває такого. Вас слушає 420, може далі про Конгрес, хоча розговор інтересний, якщо слушали 20 мільйонів чоловік би. Чи власності метрополітена та звичай, що в містах США? Метрополітени, наприклад, та же, якби, метротранспорт може бути державним. Метротранспорт Нью-Йорку може бути, New York City Transit, це, здається, державний, а також може бути приватним. Це залежить від того, яка, яке, коли це було застосовано, як це, і, але все одно, ці, те, що належить державним корпораціям, воно все одно, воно не просто фінансується, воно є дуже часто відкритим акціонерним підприємством, де будь-хто може вкладати гроші, інвестувати і мати якусь частину цього прибутку. Якщо вас цікавить, чи є хоч одна там, у цьому напрямку, 80 кілометрів звідсіля, є атомна електростанція, вона приватна. Нема жодної державної атомної електростанції Сполучених Штатів Америки. Нема жодного державного військового заводу, який робить сучасні винищувачі або танки, або підводні човни. Все цього немає. І воно не треба, тому що воно буде гальмувати. Воно буде створювати корупцію. Будуть приходити люди, які не зацікавлені в тому, щоб розвивати це, а будуть зацікавлені в тому, щоб, використовуючи своє службове положення, влаштувати собі своє особисте життя. Це люди тут розуміють, і тому вони позбавилися від цього взагалі. І держава є лише регулятором та охоронником парків. Все. Держава є регулятором і охороняє парки. Більш держава тут нічого не робить. Все інше роблять люди. І все, що тут не заборонено, дозволено. Головний принцип, який Америка і американське суспільство відрізняється від Європи. І чому з Європи до нас їдуть іммігранти? З Німеччини, Швеції, з інших країн. Тому що там, якщо хочеш щось зробити, треба піти і знайти дозвіл на це. А в Америці, ось у вас список, що заборонено. Все, що в цьому списку немає, будь ласка. Тому Елон Маск не в ЮАР запускає свої ракети, а в Сполучених Штатах.
Мені дуже подобається, коли Рустам сам собі протиречить. Ну, добре, давайте. Так, що про конгрес, яке питання, я не знаю. Йдіть на сторінку конгресу, там все якби написано одним постом. Задача конгресу – це встановити легальний фундамент для справжньої боротьби і спротиву українського населення проти людей, які узурпували владу, приватизували державні установи. Вони більш не виконують свої функції згідно Конституції, згідно всіх законів. Люди просто, це ну феодальщина, люди по телефону одне одному дзвонять, налагоджують особисті зв'язки і використовують державні установи саме для вирішення своїх приватних питань. І це також захищається приватизованими силовими структурами, щоб ніхто туди не поліз і не заважав вирішувати свої питання. Для цього існують силові структури, які повинні стояти на захисті просто правопорядку. Вони ж це використовують лише в свою сторону. Тільки ті, хто політично їм ставить загрозу, вони називають хуліганами, да, людьми, які загрожують громадському правопорядку і використовують силу для того, щоб цих людей зламати, ізолювати, вбити, знищити і все, що завгодно. При цьому розгул злочинності, при цьому безпреділ повний, втрачені території українські, беззаконня на багатьох територіях, на це в них ресурсів не вистачає, а саме на захист своїх власних оцих всіх зв'язків. Тому Конгрес – це є паралельна, перша паралельна структура влади, це перше законодавче зібрання, яке не буде Верховною Радою України, яка повністю корумпована, повністю приватна. Конгрес – будь-хто може приймати участь в цьому конгресі, за виключенням людей, які симпатизували сепаратизму, російській агресії, або другому ворогу, internal enemy, згідно Хельсінської конференції, тобто корупції в Україні. От, якщо люди не помічені в корупційних оборудках, сепаратизмі або проросійських настроях, ці люди повинні, мають право і повинні бути учасниками конгресу і вирішувати долю своїх дітей, своєї країни, свого народу. Рустам Ташбаєв тут не при чому. Ця ідея повинна бути такою, що якщо Рустама Ташбаєва, не знаю, руки-ноги поламалися, йому треба лягти в ліжко на півроку, то цей конгрес повинен проходити без Рустама Ташбаєва, тому що нічого не повинно бути залежати від однієї людини. Тоді воно буде функційним. Якось так. Читайте, будь ласка, кому там що не зрозуміло, я ефіри до цього присвячував. І саме так. Одна з головних ідей це заслухати людей, які потерпали і потерпають від цього узурпування і приватизації владних структур в Україні. Конгрес повинен розглянути питання, чи ми маємо усі ознаки справжніх злочинних організацій, в які перетворили те, що повинно бути державними, тобто підконтрольними народу організаціями. І тоді, якщо ми маємо таку саме таку ситуацію, ми її оголошуємо на весь світ, якщо ми маємо саме таку ситуацію, тоді ми робимо прокламацію про те, що ми позбавляємо органи державної влади України, які не відповідають своїм конституційним та законним обов'язкам, позбавляємо монополії на насильство для початку. Ми робимо своє силове крило. Це силове крило, якщо треба, в умовах навіть підпілля для початку, тому що країна окупована фактично людьми, які не збираються виконувати закон, але вимагають від вас, щоб ви його виконували. Ці люди, які б'ють територіальні громади, не дають їм отримати саме ту виконавчу владу, яка повинна належати територіальним громадам, окремим активістам, окремим організаціям. Ми повинні забрати в них монополію насильства, створити свої силові структури, які може будуть на початку в підпіллі, з єдиною метою для початку. Ніхто не каже про збройне повстання, ніхто не каже про якусь серйозну дестабілізацію ситуації в країні, тому що над нами нависає сокира з ходу, і це реальна проблема, і в них дуже багато там чого приготовлено для того, щоб зробити навіть військовий ривок у напрямку Києва, скажімо так. Тому саме точечними, я вважаю, покараннями самих важких злочинців, які, прикриваючись посвідченнями, погонами, державними повноваженнями, роблять самі справжні кримінальні злочини, якщо ми почнемо їх карати, причому не просто як там якісь терористи, а в нас є свої слідчі органи, в нас є суд у вигляді Українського народного трибуналу, який може заснувати такий конгрес, тоді в очах міжнародного суспільства це все становиться абсолютно легітимним. Український народ, згідно багатьох статей Конституції, має право на безпосередню дію у вигляді
ну, будь-якої гілки влади, зрозуміло, да? І коли ми, я вірю в те, що коли покарання нарешті станеться, і люди побачать, що є справедливість і є покарання за свої злочини, тоді цим ми змусимо, для початку, змусимо цих державних посадовців, які думають навіть про те, щоб порушити закон, повернутися в рамки легальної юридичної площини. І от тоді такі люди, такі активісти, як Ріма Білосерковська, інші, тоді, коли вони перестануть грати двома колодами карт, однією легальною, а другою нелегальною, у вигляді татушок, виходу за юридичну площину, все таке інше. Коли в них залишиться одна колода карт, і вас, ви граєте тією ж самою колодою карт, тоді можна еволюційним шляхом, шляхом реформ, шляхом тиску, шляхом перевиборів, шляхом там багато саме демократичними засобами щось в цій країні змінити. Але ми цього не зробимо, коли вони, коли їм треба, вони прикриваються законом, а коли їм треба когось щось зробити, вони з площі закону виходять і займаються справжнім бандитизмом. А ми повинні залишатися лише в рамках закону. Ніколи ми перемоги не отримуємо, і це головна ідея Конгресу цього, це головна, якби, механізм для того, щоб все нарешті зрушилось з мертвої точки. Тому що люди мають право лише і виключно на мирний протест, і ці люди, можновладці, на ці мирні протести абсолютно ніяк позитивно, конструктивно не реагують, а коли вони бачать, що вже це може дійти до загрози їхньому засобу існування, тоді вони використовують всі свої приватні засоби масової інформації, приватні силові структури, потаємні силові структури у вигляді татушок для того, щоб це скомпрометувати або знищити, або прибрати як загрозу. Все. Дуже просто, стисло пояснив, для чого це треба. Махання прапорами і смолоскипні ходи нічого не змінять. І люди, які заявляють, ну ми зараз об'єднаємося і перейдемо до більш радикальних методів, за законами України ніякі радикальні методи ви не можете застосовувати, ви будете одразу злочинцями, терористами і все таке інше. І вас, ви самі дасте їм можливість вас повністю нейтралізувати. І ваша боротьба закінчиться в застінках Лук'янівського СІЗО. Тому я пропоную більш системний, більш правильний підхід. І для вас вирішувати, чи ця ідея вам підходить, чи ні. Пан Олександр Калюжний пише, у нас інвестує, або відберуть, або вкрадуть. Ну, тому що нема верховенства закону, тому що, я вже пояснив, люди грають проти вас двома колодами карт. Коли їх забрати одну колоду і встановити верховенство закону, і якщо суд або Генеральна прокуратура України не діє, але є Український народний трибунал за кордоном і є таємна екзек'юта на території України, то ці люди 10 разів подумають перед тим, як порушити закон. Бо вони будуть знати, якщо вони навіть хабаря віднесуть в Генеральну прокуратуру України, це не зупинить народ від того, щоб розглянути цю справу, прийти до вироку і викинути цей вирок. От тоді в них вже зачешеться в іншому місці, зрозуміло. Да? Тобто, ну, це те ж саме, що багато країн робило. Ми повинні створити паралельні, функціонуючі, некорумповані структури. І ми повинні бути готові, якщо нарешті це підніме народ, народ побачить, що є справедливість, що є невідворотність покарання, да? Що є світ наприкінці цього тунелю, і народ підніметься, і знову з'явиться нарешті цей оптимізм, ми повинні бути готові взяти на себе відповідальність за подальший курс країни. І для цього я запрошую в цьому конгресі приймати участь усіх, хто бачить себе ну, діячем якимось, якоюсь людиною, яка може привнести якусь маленьку цеглинку в цю загальну цю розбудову. Швейцарія. Громадяни приймають рішення про державні витрати. Ну, до демократії Швейцарії багатьом ще дуже-дуже далеко. Тому Швейцарія, можна вчитися в них, але до цього ще треба прийти. Достатньо почитати книгу швейцарського офіцера, який вчить спротиву маленькими групами. І, ну, там логіка людей дуже розумна. Швейцарці – це одне з наймудріших, з найрозвинутіших людей, я вважаю, на планеті. І він просто каже, що якщо не спротивлятися, то вас очікують, ну, рабство, знущання і болюче фізично якесь існування, і навіть смерть.
А коли ви будете вчиняти спротив, вас теж може очікувати смерть, але у вас, як мінімум, є шанс на вільне життя. От і все. Там все дуже чітко в них. А в Україні людям треба ще багатьом. У багатьох людей дуже низькі стандарти. Багато людей вважає, що, наприклад, цей Грачов зараз зробив відео, да, цей з Вінниці, якою я, ну, критикував нещодавно. Він зробив відео таке емоційне, знову він, ви що хочете прибрати Порошенка, Авакова, Грицака і Верховну Раду розпустити? І що тоді буде? Тобто для нього це кінець світу. Він не розуміє, як держава може функціонувати, якщо цих людей прибрати. Слухайте, якщо вони всі будуть на одному банкеті, да, і на них усіх нападе срачка наступного ранку, то за логікою пана Грачова ми втратимо державу. Давайте контролювати, щоб не те боже, Аваков, Порошенко і хто там він, чому він тут главою СБУ, я взагалі не знаю, називаю, ніхто там не кричить, щоб Грицака знімати чи ще щось таке. І щоб Верховна Рада, не дай Боже, вони якийсь кремльовський цей, як представлені, банкет зроблять, якусь там рибу, якусь там дохлу, і всі, ну, наступного дня у всіх буде срачка, то, ну, ми втратимо державність, я так розумію. Спочатку треба облаштувати державу американськими законами і їхнім виконанням. Тоді можна продавати землю. В нинішніх умовах України ріжки без ніжу. Я погоджуюсь. Зрозуміло, що спочатку, ну, треба зробити всю юридичну, скажімо так, ландшафт. Ми повинні зробити юридичний ландшафт. Тоді, да, тоді ми можемо відпускати всі ці мораторії і вже спокійно, ну, не боячись. Нам треба зрозуміти, у американців нема обмеження, наприклад, для іноземних інвесторів. А в Україні, може, треба, ну, проаналізувати. Це розумні люди, не просто кухонні самоучки. Це розумні люди повинні проаналізувати, які тенденції в Євросоюзі. Да? І, може, нам треба обмежити, щоб іноземні інвестори могли купляти лише 25%, тобто квоту робити, 25% землі, яка є для вільного продажу в Україні, наприклад. Розумієте? Ну, це розумні люди повинні не просто приймати на рівні емоції, ой, це ж наша ненька, не можна продавати нашу неньку, ви що, останні труси знімаємо з неї? Ні, ці люди повинні це конкретно на цифрах показувати, що якщо ми продамо більше, то у нас буде менше добутків для держави. І якщо ми менше продамо, теж це буде зашкодити економіці. Коли вони оце покажуть, це називається логічне обоснування для такого рішення. А просто вирішувати, от земля крестьянам, фабриці робочим, все ваше, воно тер громади, що хочуть, то робить, там у вас дуже багато майна вам належить і все таке. Ну, тоді були, ну, люди писати не вміли, читати, а сьогодні вміють, а ті ж саме, та ж сама агітація працює, як тоді. Рустам, ви хорошо приготуєте ситуацію, коли опонент не може зайти. Ну, я вибачаюсь, що опонент не може зайти, я, будь ласка, готовий до будь-якого діалогу, але якщо опонент не може зайти, я вибачаюсь, в прямий ефір, то що я повинен робити? Я повинен тоді, люди ж прийшли, щоб щось послухати. Рустам, зараз мова про те, що в Україні не можна віддавати у приватну власність землі, поки не буде поборено бандитів у владі. Бо вже приватизація була, грамотні шахраї купили за безцінь. А це тому, що ви робите маячню. Не треба робити за безцінь. Зробіть вільний ринок землі. Якщо ви зробите вільний ринок землі, за безцінь вільний ринок нічого купити не можна. Можна купити за безцінь прикімнатну квартиру в Києві зараз? Скажіть мені. У вас по квартирам вільний ринок. Це саме класна паралель, бо я не знаю, як вам ще пояснити. У вас по квартирам, по житловому цьому фонду, чи як він там у вас називається, повністю вільний ринок. У вас повністю вільний ринок. У вас людина йде на Олекс і пише, продається квартира, от хочу там 50 тисяч доларів. І все, ніхто його не обмежить. Ніхто... Бо якщо вона не коштує стільки, ніхто йому ці грошей не дасть. А якщо навколо квартири стоїть 55 тисяч, то прийдуть і за 50 заберуть. Це називається вільний ринок. І скільки вам треба це тлумачити? Зробіть вільний ринок землі, але державно одразу відокремити, щоб вона на цей ринок не потрапила. Це треба, да, півроку сидіти спеціалістам і карти малювати України, і де буде шлях майбутній, а де космодром, а де військова база, а де що. Це все відокремити, все інше, вільний продаж віддайте. І не буде за безцінь.
а за безцінь у вас, тому що ви приймаєте комуністичні якісь закони, і ці комуністичні закони, де у вас прописано земля вся народу належить, дозволяє державним, можна власним, за безцінь цю землю отримати. Найкращі куски. Вони вже в них. Вони вже в них. Підіть там щось, отримуйте свої паї на берегу Дніпра. Та всеритеся ви. Вже все в них. Давно. Але ж земля ще ж у держави, ви кажете, да? Ага. Не придумуйте комуністичної маячні, не буде зловживань. Як Порошенко каже, от якщо ми зменшимо там, то будуть... А, рік не можна автівки продавати. В яких там мито вони трошки там на півооберту яйця ваші відпустили з цих тисків. І він каже, щоб не було зловживань. То заберіть взагалі. Знаєте, що треба зробити, щоб не було зловживань? Заберіть розмитнення. От нема розмитнення. От береш, їдеш в Польщу, купляєш Ауді, в'їжджаєш, платиш збор за те, що проїхав границю, да, там, приїхав ДАІ, заплатив тепер налог там за шляхи, чи що там, повісив українські номера. Які там можуть бути зловживання? Повторюю, які там можуть, кому там нести хабаря і за що? Ні, ви створюєте якусь херню, знаєте, в чому ваше зловживання? Бо ви завжди робите закони, де одним треба платити повну ціну, а іншим на халяву. І тоді ті, яким треба платити повну ціну, намагаються попасти в категорію тих, кому це на халяву. І це починається зловживання. І це пішли хабарі, і це пішли покупка свідоцтва чорнобильця, там, чи УДО, чи БПП, чи взагалі, що там, засрака у вас, оцю комуністичну херню. Ви постійно її впроваджуєте, у вас постійно це розплоджує ще більше цю корупцію, і потім ви чешете репу і кажете, ні, не можна ж нічого цього випускати, бо будуть зловживання. Відпустіть землю, зробіть вільну ціну на землю і побачите, що станеться. Побачите, що станеться. Скільки в мене знайомих фермерів не можуть розвернутися на свій повний потенціал, тому що в них немає гарантії, що цю землю в них завтра не прийдуть і не скажуть, все, рента закінчилася. Або плати вам такі гроші, які там вони навіть не договарювалися. І все. Це стримує розвиток вашого того сільського господарства, фермерства. Українське фермерство – це буде один стовпів української економіки. Яке фермерство? Привезли сертифікат про те, що не потрібен сертифікат. На що вам потрібні митниці? Що вони захищають? Скажіть мені. Що ваша українська митниця захищає? Кого від чого? Скажіть мені. Чому, коли їдеш в Україну, треба платити мито за щось? Чому? Що це таке? Що це за пограбування? Highway robbery. Це з великої дороги, по-англійськи. Розбійники з великої дороги. Highway robbers. Чому вам вести щось, чого у вас немає? Його ніхто не робить і робити не буде. Чому за це треба платити якісь шалені гроші? Я не розумію. Скільки ваші бариги будуть лобіювати закон, що все, що там більше 30 євро, треба вже платити 30%. Бариги, які вагонами завозять цю електроніку, продають. Себе назвали асоціація виробників електроніки. Вони нічого не виробляють. Покажіть мені завод, де виробляється iPhone чи щось схоже в Україні. Нема. Це бариги, які вагонами це завозять, а вам, приватній посилці, вашій сім'ї нічого передати не можна. Щось там все розробили. У мене знайомий, він постійно приїжджає, і ці посилки відправляє сім'ї. Каже, все, щось там $150 на один рік, щось таке. Це у вас що? Ви розбудовуєте далі Радянський Союз? Щоб не було зловживань, відмініть обмеження. І не буде. Як можна зловживати? Як можна трьохкімнатну квартиру купити за $5000, скажіть мені. Якщо приватна особа це продає, якщо не задіяні ніякі тетушки, я вибачаюсь, да? Що там вкрали жінку і тримають її заручником і продають за 5000. Тоді зрозуміло, да? Це такий крам, який треба одразу ж там голову відрубати. В нормальних умовах, вільного ринку. Як ви купите за 5000 квартиру, яка коштує 50, і приватний власник хоче її продати, і ви є приватною особою? Немає знань. Ніяк ви її не купите. Отак те ж саме з землею. Ви придумали, що це вас залякали казочками, що приїдуть багаті американці і всю земельку нашу розкуплять. Слухайте, зробіть закон, як я сказав, 25% можуть іноземні інвестори. І все інше ваше. Але ви її довго ще не купите, бо треба спочатку заробити грошей. А, ви на халяву хочете, щоб вам по 100 гектарів кожному дали, і ви одразу стали паном бароном. Ні, такого не буде. Не буде. ФРН в 49-му році їм всім роздали по 50 нових дойчмарок. І сьогодні німці почали свою економіку піднімати. І в 61-му році вже все вони підняли. І чорного ринка не стало, і все в них було. Рівень життя, який був, так? Да?
От і все. Не треба вигадувати колеса. Всі вигадують колеса. І ви, оці більшовицькі ці діла, я, ну, вони просто у вас там закодовані якось. Вас треба, ну, як алкоголіків, розкодувати якось. Тоді ви зрозумієте. Зніміть обмеження. Нащо там митниця потрібна? Нащо потрібна митниця? Це додаткове оподаткування. Нащо там? Ви і так вже платите фактично 56% з того, що ви заробляєте в Україні. Якщо легально платити всі податки, ви 56% віддаєте. В Америці високі податки, тут люди віддають багаті 34%. Середні 20%. Вже я приклади приводив. У вас 56%. І ще в митницю ти їдеш, і ще з тебе треба щось зняти. Та ви що? На що вам тоді ми? Та розженіть їх нафіг. Вони не потрібні. Де ваша воля народу? Де ваше народовладдя? Немає. Бо у вас радянська країна, у вас фараон сидить, кожних 5 років тільки фараона міняють. Люди, яких 6-7, і вони у вас все захопили, розводлячи вас, як баранів. Як Радянський Союз розвів всіх, як баранів? Він сказав, це все вам буде належати. Якому робочому, якому шахтарю та шахти належало в Радянському Союзі? Про що розмова? Все, що йому належало, право здохнути, я вибачаюсь. У мене дві читачки, да, написала. Одна написала, у мене батько шахтар був, вмер через півроку після виходу на пенсію. Вони в 60 років на пенсію виходять. А друга написала, у мене до пенсії місяць не дожив. От і все, що радянська держава соціалістична. Оці ваші соціалістичні діла, де ви шукаєте цього рівноправ'я, що вони, до чого вони людей приводять. В Сполучених Штатах Америки, коли люди сюди приїхали і почалися перші роздачі, наприклад, землі, да, люди там почали якось хазяйство займатися, було декілька таких комун, які вирішили зробити комуну, комуністичну, саму справжню. Вони скинулися грошами, вони купили землі, вони купили ці там плуги чи що там не було. І всі ці комуни через півроку прекратили своє існування. Тому що кожного разу знаходився хтось, хто хоче постачкувати, а отримати стільки ж, скільки інші, які працюють важче за нього. Всі ці експерименти закінчилися не нічим. А ви досі цим експериментуєте. Хочеш мати землю? Піди зароби. Треба? Їдь в Німеччину, їдь в Америку, їдь в Польщу. Зароби грошей, приїдь. Купи землі, скільки, як жаба молу, скільки тобі вистачить грошей. Бо ринок вільний. Ціни вільні, відпущені. Все вільне. Все. Державний ти діяч, не можеш ти землю купляти. Закони приймаються. Був на державній посаді, 25 років не можеш купляти землю. Все. Навіть коли, ну, пішов з посади. Це робиться все. Піймали в тюрму. Да? Украв, випив в тюрму. Все. Іностранці, ви боїтеся, що іностранці все заберуть? Ну запустіть їх на 25% тоді. А 75% вільним громадянам України. Але буде вільний ринок. Ще грошики треба знайти, щоб її придбати? Ні, на халяву нічого не буде. Тоді не буде зловживань, все буде нормально. Люди будуть брати землю. Хто буде забудовувати її? Не буде ніяких демонстрацій, що хтось, бо люди розумні сядуть і скажуть, тут озеро. Від озера мінімум 200 метрів не можна нічого будувати. А тут школа. Не можна від школи там 250 метрів нічого будувати. А у вас школа, сходинки, 1.5 метри і забор якесь одоробло поставили. Чому так відбувається? Тому що у вас комунізм. Ви дуже боїтеся, щоб не було зловживань. І цим ви створюєте всі ці фундації для зловживань. Грамотні шахраї. Зробіть все однаково для всіх, і ніякі грамотні шахраї нічого не зроблять. Подивіться на ринок квартир. Все. Які грамотніші краї? Я не кажу про ті випадки, коли людину розводять, бо у вас нема Title Search Agency, у вас процедура купівлі та продажу нерухомості не така, що для шахраїв, а не як в нормальних країнах. Бо в нормальних країнах, я вже казав, я купляв 2 дома, буду купляти 3. 8 людей сидить під час зділки. 8 людей. З них 2 матеріально відповідають за те, щоб все було по закону. Якщо щось буде не по закону, в них одразу бонди заберуть, які їм, щоб розпочати цю діяльність, треба заплатити, покласти в скарбничку держави. Будь-яка запара, в них вже ці гроші забрали в твою користь. Зрозуміло? От як роблять умні люди, розумні, да? А у вас там, ну, шахраї продають квартири. Тому що у вас така процедура продажі квартир. У вас процедура здачі нового житла, що всі провода висять, і ці цеглина гола, і ці цемент. Я так, я що, подивися, вони кажуть, ну ви ж все одно ремонт будете робити. А я американець стою і такий питаю, як це в новому житлі
Що це за нове житло, в якому вже треба робити ремонт? Тут поясніть мені логіку, да? Оце зазіркалі оце. А вас привчили. Нормально, це нормально, да? Конституція не те, що неправильні. В Конституції є багато нормальних, абсолютно, навіть стандартних речей, які вони взяли там з іншої Конституції, все. Але вони взяли за основу радянську Конституцію. Вони радянською мовою написали цю Конституцію. Тому вона декларативна. Бо в Радянському Союзі за все було декларативне, що все вам, у вас... Ну, ви вибачте, я там читав статті, ви маєте право на працю. Що це за маячня, скажіть мені? Ну, хтось мені може пояснити? Ви маєте право на працю. Що це означає? Ви маєте право на відпочинок. Стаття Конституції окремо цьому присвячена. Що це означає? Це як рабам написали. Ви маєте право, тоді, щоб батагом вас не били. Всі люди на землі мають право на відпочинок. Чому його документально треба ще десь записувати? Захотів, відпочиваю. І все. Домовився з цим, на коти працюєш і відпочиваю. Понаписували, ну радянщина, така радянщина, що взагалі. Розкажіть історію з поліцейським, який мав на вас зуб, що з ним стало в суді. Розказую. Я працюю на компанію Western Refining, і у нас один з водіїв увів дівчину цього поліцейського. Це поліцейський в місті Прескот. Прескот трошки там вище Фінікса, і там взимку є сніг. Я пару разів навіть приїжджав, пам'ятаю, їду в сорочці, приїжджаю туди, там мороз. От. І цей поліцейський Прескота, City Police, молодий. І в нього цей водій, ну, дівчину втягнув, виходить так. Я її бачу, вона пару разів приїжджала, він сам... Цей водій наш, він там, ну, на бас-гітарі такий, всіми всякими там, в нього стирчать всі ці діла, він такий, з кільцем носить. І вона така ж там, як йожик такий, якийсь такого кольору, я не знаю, що тут за кольора. От, вони такі, вони одне одного знайшли. Як ця дівчина була цим поліцейським, я взагалі не розумію. І молодий поліцейський, я це потім пізнав, мені потім розказали. Їду і десь, я трошки перевищив швидкість на 5 миль в час, але, ну... Тобто він мене зупиняє і робить мені там начебто штраф, там не було за що робити, але він там отаке насмоктав з пальця, да, і зробив мені штраф, і я повинен в суд тепер з'явитися і все таке. От. І він мене там залишив, там було як С ділянка дороги, тобто обмежена була, ну, з обох сторон якби бачення, да, і він не мав права від'їхати і залишити мене серед ночі одного, без того, щоб запевнитися, щоб я виїхав і безпечно. Я це все потім для суда, якби, ну, скаргу написав, щось таке. Ну, коротше, поїхав я на суд, він на цей суд не з'явився. Ну, він знав, що він не прав, що я дуже легко відіб'ю цей тікет, і ніякого тікету в мене не буде. От і все. Він не з'явився, суд дав йому 15 хвилин, щоб з'явитися, цей поліцейський не з'явився, суддя взяла молоточок, стукнула дисмис, це означає, що, ну, ніяких звинувачень, все розсіялось. Дали мені бумагу, що все нормально, і все, я сів і поїхав додому. От такі справи. Буває, ну, слухайте, життя, людський фактор, все буває. В нього була образа, да? Він вирішив, він побачив емблему цієї компанії, вирішив мені, якби, таку дрібну помсту зробити. Да? Ну, але закон є закон. Рустам, в нас немає ні однієї американської громади, владу в країні захопили злочинці. Нам це ще потрібно їх подолати. Правильно. Саме для цього ідея Конгресу, саме це я кажу. Давайте спочатку загонимо їх силою, батогом, мотузком, якщо треба, да? І гілякою. Давайте їх загонимо назад в праву площину, а там вже в них не буде стільки над нами якби цього преимущества, як правильно, вибачаюся. Ваше мнення по Рубану, пшик. Мені немає ніякого справи до цього Рубана. І що ви з цим Рубаном? Ви як, ну, я не знаю, як аборигени. Хтось іншими бусами там затрусив, все, ви вже голову повернули. Ви про головне думайте. Яка вам справа до Рубана? Треба зробити так, щоб взагалі ніяких Рубанів, взагалі цих явищ не було. Ніяких полонених, ніяких обмінів, ніяких війн. От про що треба думати. Треба думати про те, щоб була ядерний арсенал в Україні відновити. І щоб була сучасна армія. Сучасна. Головорізи такі. Такі укропи. Укропорізи.
Розумієте, що боялися будь-хто тикнутися, бо вони неадекватні там на міжнародній арені. Не дай Боже, цих українських військових ніхто не хоче ніде бачити, бо це ж ну таке взагалі, розумієте, якийсь в голові в них незрозуміло що. Вбивати, вбивати, вбивати. Все. Отакі збройні сили зробити, жодна падла не полізе. Що не зрозуміло? Ні, ми будемо думати Рубан з Медведчуком, чи Медведчук з Рубаном, чи хто там що. Ну, скляні буси, тільки ті були біленькі, тепер червоненькі. Вам потрусили, ви вже голову повернули, і вся увага туди. А в країні нічого не відбувається. А перед дітьми не соромно? Вибачаюсь. Що ви їм про Рубана дітям будете розказувати? На смертному одрі будете оце слину пустити, вже не сил, не здоров'я, нічого. Про Рубана будете розказувати, як ви з Рубаном боролися? Дегенератство якесь. Могу без заявки приїхати на конгрес? Не можете. Будь ласка, подайте заявку, два поручителя і ваша громадська діяльність за останні 4 роки. Закон однаковий для всіх, правила однакові для всіх. А як громада визначає призначення земель? Якесь планування? Це визначає не громада, а люди, які громада обирає це робити. Професіонали. Ця людина в графстві називається county assessor. Ця людина поїздить і дивиться, де який податок з якої землі, скільки ця земля, якби вартість яку ринкову має. І саме ця людина определяє, в нього такі повноваження, який податок саме ці ділянки, наприклад, землі повинні сплачувати. От. А county clerk отримує всі штрафи, всі податки. Коли в мене була ця ділянка, кожного разу мені приходило з Sheriff Department бумажка, що county clerk я повинен заплатити там $138 податку, наприклад, на цю землю, бо вона дуже дешева була, дуже віддалена від населених пунктів. Ну, для моїх астрономічних цих цілей треба було, щоб було дуже темне небо, ніяких фонарів, ніяких цих засвіток і все таке інше. Зрозуміло? No. Для цього обираються люди професіонали, а щоб їх обирати, ми дивимося на їх шлях. Де вчився, в яких проєктах був, що робив, як свої обов'язки виконував там клерком спочатку, да, чи якимсь. Ви знаєте, кого обирають? Ви будете в шоці. Кожне графство, знаєте, кого обирає? Коронер. Знаєте, хто такий коронер? Це який приїжджає на місце злочину, вбивства, да, і в цей чорний мішок, вони молнію коли закривають, повинен бути присутній коронер, каунті коронер. Це головний цей по трупам. Навіть ця посада виборча. То про що казати? Це справжнє народовладдя. Ну, правильне, ефективне, а не те, що ну, давайте зараз всі зберемося, всіх шапка з красними лентами, да, там, на перевес, там, ці матроси з цими патронташами, і будемо вирішувати, як же ми будемо використовувати ці землі. Ото ви навирішуєте там. Для цього треба мати освіту, для цього треба розуміння мати і досвід. Така людина може вирішувати, або група людей, яка призначення цієї землі. Вони дивляться на карту, в них карта висить велика, як буде розвиватися саме ця, ну, район там, чи ще щось, і вони бачать, тут річка, це треба захистити, туди не можна, бо дуже багато людей хоче побудувати собі будинок, що прямо по ступенечкам, річка, да, лодка і все таке. Але це отак-отак на екологію, отак-отак буде на цю річку, отак все, це цього не можна, все, не ближче там 200 метрів, не ближче кілометри, вони там вирішують це, професіонали. І все, вони нарізали цю землю, ця земля належить державі, а держава є тергромада. Тергромади – це є держава. Це називається government land. Все. Це не обов'язково government у Вашингтоні чи government у Фініксі. Government land може бути в якомусь селі. Це government land, бо це належить тергромаді. Все. А оце приватне. Це дуже просто. І це взагалі от взяти, скопіювати і не заморачуватися навіть. Але ну, українці люблять кулібіщиною позайматися, бо радянська система освіти їх навчила, що Захід – це погано. Ну, по умовчанню, да, це там всі імперіалісти, і от треба щось придумувати нове, а Європа загнила, а в Європі все погано, а Америка вже на там крах, а Трамп там всіх своїх родичів вже владу привів, а там те, от на сьогодні-завтра, ну, побільше слухайте ці московські, ці так звані засоби масової інформації, і українські, які 80% того, що московські повторюють, ну, можете там написати, що ти проти, там Путін такий поганий, але те ж саме використовують, те ж саме вам повторюють, і вам, якщо правий сектор вже каже, що в нас два ворога, Вашингтон і Кремль, і ставить їх в один рівень, ну, то про який рівень розуміння там вже казати. А багато вже
вважає, що взагалі там скоро фронт відкриється, другий там будемо з Угорщиною і Польщею воювати. Ну, то що я можу сказати? Пам'ятайте, що ви будете казати потім своїм дітям на смертельному ліжку. До пам'ятників також йдуть через металошукачі. Ну, дивлячись, яка ситуація, куди ви йдете. До пам'ятник Лінкольну, Лінкольн Меморіал, ніякі шукачі ви не будете проходити. А от, щоб зайти в будинок Конгресу або в сенатський білдинг, треба пройти через, знятися, як в аеропорту. І ремені себе, все, ключі повиймати, і все це зняти. І, будь ласка, йдіть. Десь недалеко аеродром, так, тут недалеко аеродром приватний, і чуть далі Люк Air Force Base. На Люк Air Force Base через тиждень буде прекрасне шоу, де наші аси, справжні аси, бо тут готують людей, які воюють в Іраку, в Афганістану, будуть показувати, демонструвати, на що здатні новітні 5-го generation F-35 Lightning, наші новітні винищувачі, які програма, яка коштувала народу Сполучених Штатів Америки 1 трильйон доларів. Опішіть моральні та етичні цінності американців, які нам варто перейняти, та українців, від яких краще позбутися. Дивіться, заздрощі. Це у вас дуже розвинуто. У американців є заздрощі, це, як кажуть, біла завість. Да? Тобто, американець, коли бачить, що хтось досяг, він теж хоче цього досягнути, але він не чморить цю людину. Він не каже, ох, ти такий там, да, такий-сякий, і все таке інше. Так, здається, я вибачаюся, вже розламав табурет. Тут. Намагаючись комусь щось довести. О, така у нас рекламна маленька пауза. Поки я не звалився з нього. Це такий, як барстол високий, то тут, ну, є куди падати. О, шоу американців ще на підлітковому віці. Дивіться, в мене була колись girlfriend, ну, мені, в нас різниця була 18 років. Тобто американка, з якою я жив, як чоловік і дружина, в нас була різниця у віці 18 років. Тому я цю всю культуру, скажімо так, я не був ще такий старий, як зараз, це було скільки там 12-13 років тому, коли ми познайомилися. І я з нею по всім цим вечіркам, да, ці пул-парі, коли всі голяком і всі ці діла і бухають. Ну, тобто все, що ви в студентських цих фільмах бачите, я це все пройшов. От. Да. Так, краще не відволікатися і не згадувати про цей час. Так от, я вивчив їхні, якби теж етичні навіть, ну, цінності підлітки. І у підлітків їх не так же багато. Навпаки, підлітки, вони якби не дуже такі, да, там, етичні, все таке. Але навіть у них вважається, що якщо в школі, да, в хай-скул, ти зустрічався з якоюсь дівчиною, да, і я твій друг. І вона мені навіть дуже подобається. Але якщо ви брокап, ви розійшлися, то це неповага до нашої дружби, якщо я з нею буду, наприклад, зустрічатися. У них це, от, наприклад, дуже чітко з цим. Потім, ну, в школі я був в шоці, як вони дуже звертають увагу, ще в підлітковому віці, не бути judgmental. Тобто ніколи не робити висновки остаточні по людині. Завжди людині давати право виправдатися. Завжди людині дати право пояснити своєї точки зору то, що відбувається, наприклад. Да? Тобто коли хтось в школі, це про школу я кажу, у дорослих це ще більш розвинуто. Коли в школі хтось ходить і про кого щось розказує, наприклад, да, то це вважається ганебним. Такої людини кажуть, ти judgmental. Я це відчув на собі, бо я цей багаж, дивіться, я вже 12 років жив в Штатах, 12 років, але в Нью-Йорку, там більше, ну, імміграції, більше всього. І я оце потрапив на Саутвест, в Аризону, в Нью-Мексико, і мені декілька разів зробили зауваження ці молоді люди, з якими ми там гуляли, там вже, ну, вони вже не в школі були, да, вони вже там 18, 19, 20 років, студентська пора, да. І декілька разів я отримав зауваження від інших, від оточуючих, що я judgmental, що я на людину одразу, ну, бірку вішую, розумієте? І це, я звернув на це увагу, я зрозумів, що, ну, якби. Потім емоційність. Ця емоційність, ну, в мене це все залишилося від мами, як я розумію, від українського суспільства, радянського суспільства, все таке. Американці, багато з них вважають, що чим тихше ти говориш, тим уважніше тебе слухають. Зрозуміло? Тобто в них
Ну от, в мене знайомі сваряться, нічого навіть не побачиш, не почуєш і не зрозумієш, поки не побачиш, що там є якісь ознаки того, що вони позварилися, і 5 днів в них вже щось не так, наприклад. Розумієте? Сварка в Україні, ви думаєте, ну, я думаю, там за 5 кварталів всі в курсі, що відбувається, да, в цій конкретній сім'ї. Тобто багато тих речей, які треба зрозуміло. Ну, саме головне, да, це люди, по-перше, я помічаю, не те, що помічаю, воно мене трошки бісить, я постійно можу навіть навічливо про це робити зауваження. Люди роблять поспішні висновки. Люди роблять постійно поспішні висновки. Вивчіть весь матеріал, вивчіть різні точки зору. Послухайте, що Рубан каже, да? Послухайте, що той каже. Я вже мовчу там про цього Медведчука, він просто нічого не каже. Ну, взагалі, все послухайте, все проаналізуйте. І потім тільки ви прийдете до якоїсь висновки, який все одно, ну, тут позади своєї голови треба пам'ятати, що все одно він може бути помилковий. Будьте готові переоцінити, будьте готові re-evaluation зробити, так званий, да? Тоді ви будете найбільш близькі до істини. А коли ви догмою, Ташбаю наркоман. От я подивився його виступ, хтось мені написав, то ти ж там бухий, щось там бухив, матюкався. Я кажу, який бухий? Я там півроку вже не пам'ятаю, він пішов зараз, взяв цю банку пива, бо вже не пам'ятаю, як воно навіть смак цього пива. Це не бухий, це людина була емоційна, але не буха. Чомусь вони, людина, тобто, по собі судить, вирішила, що якщо такий емоційний, якщо матюкається, то обов'язково вже набухався і сміливість з'явилась, да? Чи як вони там вважають. Ні, я був абсолютно тверезий, це в мене такий стан буває, коли я там розлючений і все інше. От. Тобто, у американців одне до одного кредит довіри завжди. Завжди. Незнайома людина. Ніколи американець не принизить себе і цю людину тим, що він одразу почне з ним там щось в негативних тонах, або люди приходять, які мене не знають, і починають з якихось претензій. Якісь мені кажуть претензії. А що ти? А що? Я вибачаюсь, я з вами знайомий, ви зі мною знайомі. Чого ви це знайомство починаєте, що я вам щось там повинен? Чи там людина приходить, і ефір якийсь не такий. Не такий. Є кнопочка, нажав, пішов на другу сторінку, все. Тобто в них оця повага до інших, і вона закінчується самоповагою. Розумієте? Для цього треба, ну я не знаю, тут культура цьому дуже вчить, Голлівуд цьому дуже вчить. Наприклад, я на всю життя в Нью-Йорку, коли я дивився фільм з Аль Пачино, здається, «Запах жінки» називається він, можу помилятися. І там в нього була машина якась відкрита, да? Convertible цей. Без криші. І він дуже її там цінив, дуже. І цей хлопець, який там в Вале Паркін, да, який паркував йому, виганяв цю машину, він якось там дуже різко виїхав чи на гальма якось. Тобто, ну, як. І його це дуже зачепило. І він почав йому там щось висказувати, що ти не поважаєш, ну, те, що для другої людини може бути там цінність. І все це хлопець так послухав і вже так зрозумів. Ну, все, вже чайових не буде, знаєш. От. А він вже від'їжджає, цей герой Аль Пачино, і повертається, чи як там було, я не пам'ятаю, дуже багато років тому це дивився. І він повертається, щоб дати йому чайові. І цей молодий хлопець не може зрозуміти, чому він дає, бо ну, він не заслуговує їх, якби, да? А він каже, це не повага до тебе, це самоповага. Я себе достатньо поважаю, щоб все одно якби, до кінця на тебе не образитися і віддячити тобі за твою працю. Отак. Тобто, і таких моментів їх дуже багато, і Голлівуд дуже багатий на це. Фільми, які вам показують, ну, скажімо так, багато відрізняються, які в прокаті, скажімо так. Це теж допомагає. Плюс це в новинах. Ну, тобто, мас-мідія теж дуже багато приділяє значення, і це дуже важливо, яка у людей формується одне до одного відношення. Ну, якось так. Громади будуть руліть після того, як державу поставимо на ноги. Все це Рустам озвучував. Правильно, саме так повинно бути. Бо коли ми плутаємо слідство з причиною і намагаємося змінити слідство, а причину не міняємо, то ця причина буде генерувати таке ж саме слідство кожного разу. І саме тому тоді люди починають. А що толку? От ми його виженемо, гірше прийде. Да? Бо причина ж не ліквідована. І причина генерує це саме слідство. Тому одна і та ж срака на унітазі, да? Або там Миколаєва вигнали там якогось там велику шишку, да? Прийшов ще гірше, і люди вже, ну от на що було того виганятися? Ні, тому що ви не розумієте, де причина цього саме.
Приберіть причину, це слідство зникне саме. Не треба нікуди виходити. Не треба шини палити і когось виганяти. Приберіть причину. Але причину, щоб побачити, треба трошки більш роботи до цього прикласти і розумовою також. А людям не хочеться. Людям ліньки думати. І хочеться швидко, одразу і на халяву бажано. І тому такий результат. Може, станемо ще одним штатом США і згодом будемо жити гідно по законам. Ну, по-перше, я вважаю, що треба намагатися дійти до рівня, наприклад, там Аризони чи Техасу. Потім треба стати на цей рівень, потім його треба перегнати, щоб американці дуже-дуже хотіли приїхати і працювати у нас, і ну, бути частиною цього. І у нас ще по сьогодні, як наслідки Другої світової війни, жінок трошки більше, ніж чоловіків, тому нічого в цьому не бачу. Якщо американці приїдуть та повдягають шаровари, та зачепляться та остануться, і жінки будуть щасливі, і ці люди будуть щасливі, і їх діти вже будуть ну, справжніми українцями 100%-ми. Бо якщо буде все нормально, і ти захищений, і твоє надбання твої захищені, ти дивишся в майбутнє, і ти впевнений, що в тебе ніхто це не забере. Ніхто тебе там, ну, знову якісь там перевороти більшовицькі, чи якісь рейдери, чи ще щось, цього не буде, то людина, якщо її серце знаходить нову батьківщину, людина залишається. Американці, вони дуже легкі на підйом, до речі. Бо тут так, ну, тут дуже легко люди переїжджають, міняють. Тут роботу якусь отримав, все, переїжджаєш, зовсім другий клімат, зовсім другий штат, ніхто на це уваги не звертає. У вас дуже тяжке на підйом, бо це ж рідний город, рідна там хата і все таке. І мама ж в мене тут, і дідусь в мене тут, і все таке. Конгрес має право оголосити курс на приєднання до США. Я думаю, що Конгрес має право робити будь-які заяви, і також обов'язково треба зробити заяву, що цінностями, які переслідує Конгрес український, це саме стати рівноправним членом міжнародної сім'ї, всіх людей, які живуть по закону, гідно, і відповідно в них матеріальний рівень такий же самий. Зрозуміло, да? Думаю, такі обов'язково таку декларацію треба зробити, а там буде видно. Приєднання до США, я з цим не згодний, тому що в українців є достатньо фундацій для того, щоб бути незалежною державою, і не за те боролися наші предки, щоб ми ставали якимсь 51-м штатом якоїсь країни. Вже Республікою Радянського Союзу ми були. Звісно, не можна порівняти Радянський Союз та Сполучені Штати Америки, але ну, в нас Швеції, щоб нормально там жити, або Німеччина, їм не треба було ставати штатом Сполучених Штатів Америки. Хоча так, вони використалися впливом і допомогою Сполучених Штатів Америки. Тому чому б нам це не зробити? Американці дуже багато чого пропонують саме на халяву. Чому б над цим не скористатися? А ті, які зараз засіли там, вони не хочуть цим користуватися, бо їм тоді треба зняти з себе одежу. І всі побачать, що король голий. Зрозуміло? Бо королі у нас голі. Ми всі бачимо, чим вони дишуть, що вони роблять. У нас є імпічмент, ми можемо повпливати. Він може дати указ, а конституційний суддя цей указ може відмінити, як було 3 місяці тому. Розумієте? А у вас король в одежі, короля, і все, ніхто нічого не може зробити. Тому курс саме за такими принципами нам треба будувати суспільство. Так. І не придумувати ніякої національної маячні. Не треба придумувати, що ми якісь особливі, що у нас щось не так. Ми так же само відчуваємо відчуття голоду. Ми так же само, кров у нас такого самого кольору. Да? І відчуття справедливості, і несправедливості, і гумор. У нас все нічим не відрізняється від тих людей. Тому не треба придумати, що у нас щось таке, у нас свій шлях, і це тому, що у нас такий шлях, ми повинні тепер страждати постійно і продовжувати страждати, і все тільки через страждання. Ну, це маячня повна, повна маячня. Ой, так. Знову про Рубана. Мене Рубан не цікавить взагалі, нічого не чув, бачу якісь там фотографії, якісь там щось, якась зброя лежить, чи що там. Мене це не цікавить. Якщо ця людина порушує закон України, будь ласка, державні органи повинні зробити прозоре слідство, і ця людина повинна бути позбавлена можливості у майбутньому робити якийсь злочин. Та й все. Якщо він не робить ніякого злочину, то яка мені різниця, що, чим він там займається?
Рустам, в мене відчуття, що в Україні рване раніше, ніж настане літо. Як ви вважаєте? Та нічого не рване, я вас прошу. Мені про ці казочки, про ці перевибори дострокові розказують з моменту, як обрали цю раду. Я постійно сміюся і кажу, ви що? Ну хто там? Ну для цього треба, щоб були якісь, ну якби фундація для цього. Ну хто там? Там хтось буде складати цей мандат чи щось таке. Зачекайте, дайте я підключу Powerbank, тому що телефон на 20%. Все, тепер ми будемо знати, що перериватися нічого не буде. Так, тут вже починається спекотно. Я взагалі сьогодні хотів на своєму Харлеї, нарешті моя нога вже зажила майже повністю. Залишилось там 5 маленьких отворів в пісці, які заживають. Так що я навіть не відчуваю нічого. І мій Харлейчик за мною скучив. А погода така, що просто насолоджуюся життям. Вітаю, Рустам. Україна має бути у спілці з іншими державами, якщо так, то з якими? Держави НАТО. Все дуже зрозуміло. Ніяких нам папуасів, скляних бусів, всіх цих незрозумілих там Бразилії, це, нам це все не треба. У нас достатньо розвинута, скажімо так, генофонд наш, розумово. Нам лише треба зробити деякі поправки в системі освіти, щоб воно стало більш сучасним, щоб людей не забували якимись тупими по 80 формул за одну лекцію, а соціальних наук ці люди на рівні 12-річних американських школярів, коли вже дипломи отримують. Нам це треба виправити, і повністю у нас ці ресурси, ми не якась Японія, якій там треба, там, я не знаю, прогибатися, щоб ці ресурси десь отримати з когось. Все в нас є. Айтішники українські, одні з найкращих у світі, хірурги, лікарі українські, одні з найкращих. Коли вони потрапляють на Захід, це люди високої дуже кваліфікації, все таке інше. Все це є. Треба людям не заважати. Державі треба відійти в стороночку. Держава повинна бути регулятором, щоб просто були такі рамки, дуже мінімальні, які людям не заважають одне одному розвиватися всі свої таланти, своє досягнення щастя. Держава не повинна заважати досягати щастя людям. А щастя людини – це нормальна робота, нормальне матеріальне забезпечення за своїх знань, да, кваліфікації, надійність системи освіти, надійність, що він знає, що з дітьми все буде нормально, що все, що він заробив, він передасть дітям, і це багатство, а не знецінена якась книжка ця зберкася радянської, який нічого там не залишилось, і все таке інше. Це все робиться, про пенсію вже казав. Пенсії взагалі від держави і державного строю не повинні залежати. Пенсії 75% того, що у людини повинна бути пенсія, повинна бути на міжнародному ринку. Воно там захищене, там розумні люди, набагато розумніше сидять, все знають, що там як робиться, тверді валюті і все. А ви тут собі придумуєте там тарифи, тарифний геноцид чи ще що завгодно. А у людини пенсія все забезпечена. Отак повинно бути. Тобто з державами НАТО. Бо там англосаксонські цінності, і це цінності свободи. Саме англосакси подарували, і Британська імперія подарували свободи і поняття свободи. Щось додав Наполеон ще. Де ти знаходишся? Я знаходжусь в місті Фінікс, штат Аризона. 9 тисяч кілометрів від Києва. Як реально потрапити до вас, друзі? Будь ласка, пані Алла, ви можете підписатися, ви можете там виставити налаштування, щоб мої пости у вас першими з'являлися в стрічці. До друзів важко. Слухайте, я відкрив друзів сьогодні, думав почистити. Ну нема кого чистити, ну всі достойні люди. Отак аж задивився, знаєте. Я дуже шаную своїх друзів. І ну, не знайшов я таких людей, що я їх навіть ну, якби зовсім не знаю. Пам'ятаю там по якомусь там посту, по якомусь коментарю. Ну всі люди, ну нема кого, я ж не викину людей, розумієте? І в мене залишилося там, я не знаю, 8 чи 10 відкритих слатів, які я повинен тримати саме для прямих ефірів. Наприклад, сьогодні, щоб пані Ріму додати, мені треба було мати відкритий слат. На жаль, у нас ефір не вдався. Це, до речі, перший ефір, який не вдався. Тобто там з цим Северодонецьком щось не так. Я так думаю. Землі спочатку треба інвентаризувати, потім продавати. Правильно. Ну, інвентаризація це є. Ми повинні
визначитися. Ця земля унітарна, да? Тобто державі Україна Київській належить. Тобто це щось з військовими якимись, або інфраструктура країни, яка є стратегічною, да, для виживання. Тобто це ніхто, ніяка навіть місцева влада не має права цього трогати. І в американській конституції це ж добре прописано, що уряди інших штатів не мають права чіпати. Тобто це вже не їх юрисдикція, а це юрисдикція головного органу влади в країні – Конгресу Сполучених Штатів. Конгрес Сполучених Штатів вирішує, чи розпочинати війну, чи ні, чи вводити війська, чи ні, чи міняти податки, чи ще що. Ніякий Насіров, ніякий Аваков, ніякий Порошенко в американській системі нічого не може зробити. Це вирішує законодавче зібрання країни. Причому дві палати ще. Це треба, щоб закон пройшов, щоб і одна, і друга прийняла. Розумієте? Там багато чого зроблено так, щоб був баланс взаємоперевірок і влади. Баланс влади. У вас немає балансу влади. У вас дисбаланс влади. Тому правильно, ми інвентаризуємо, що державне, що резерв якийсь може повинен бути землі цей. Але ну, земля ж теж не може просто так стояти, щось там треба робити. Значить, да? Щось виділяється туди, щось героям треба виділити обов'язково одразу. Це виділити і не думати, щоб це ну, убрати з ринку вільного, майбутнього вільного ринку землі. Щось ми виділяємо іностранним інвесторам. Вони будуть зацікавлені, щоб поближче бути до транспортних артерій, тому що іностранні інвестори будуть робити, створювати якісь фабрики, там заводи, що вони будуть, їм треба транспортувати суплай і готову продукцію. От. І 75% вільний ринок, все, це випускається, ми робимо зонінг, тобто ці землі тільки сільськогосподарського призначення, ці землі під забудову приватних, ці землі для багатоповерхових, ці землі лише для комерційної, прапорті, да, тобто там можна офіси будувати або якісь маленькі, ці всі маленькі бізнеси у нас куча, це називається бізнес-парк. Це купа таких як приміщення, які всередині, як великі склади, да, вони всередині там всі поділені, в них усіх є скляний офіс, кожного окремий, да, такий фронт-офіс, да, який клієнт може прийти, там ну, секретар, що сидить, всі ці діла, да, в них є обов'язково рампа, якою можна загружати, вигружати, всі ці діла. Це бізнес-парк, там купа цих маленьких і середніх бізнесів. І це кістяк економіки країни, тому їх ну, багато де. Але це транспорт, інфраструктура, да, шляхи сучасні. Не тому мені потрібно, щоб попонтуватися і сказати, у нас класні шляхи. Ні. Від класних шляхів ефективність економіки залежить. Від класних шляхів залежить наше багатство. Тому це люди інвестують в шляхи, щоб отримати прибуток, а не для того, щоб ну, заплатити за 10 миль шляхів $1.5 мільйона і не повернути собі ці гроші. А у вас до цього ще дуже далеко. З цими людьми, які приватизували всі державні установи і качають, качають, качають гроші. Але безкінечно це качатися не буде. Безкінечно качатися це не буде. Мораторій на продаж землі продовжують запроваджувати лише ті, хто хоче у нас її вкрасти за безцінь. Вони не то, що вкрасти хочуть, вони вже її вкрали, вони вже її користуються. Вони вже там ліпові ці якісь понаписували договори оренди, якісь там незрозумілі, все, вони користуються. Ну, барон землі у вас, я вибачаюсь, мільярдер. Там Порошенко відпочиває проти його палаців. Як це може бути? Земля ж державна. Як це? Я взагалі не зрозумів, що за тема. Це їхня тема. Ви знаєте, скільки в нього грошей, щоб будь-який закон в Верховній владі протягнути, який на його користь буде, а не на вашу. От і все. Це саме те, що відбувається в країні з олігархічним, якби, де олігархи править, а не демократія. Пані Ріма, бачу вас, вибачаюсь. Поки що немає знову іконки, я б вас додав. Чи можливо довести шкоду олігархів країни і, маючи ці докази, арештувати гроші українських олігархів в США? Гроші українських олігархів США можна заарештувати лише, коли Генеральна прокуратура України подасть таке прохання відповідним органам американських силових структур. І для цього буде впровадження, да, все це розслідування, всі ці діла. Треба не просто навіть прохання подати, треба ще ну, подати докази. Яким чином ви думаєте, що Генеральна прокуратура України, якою керує кум президента, це зробить? А президент є олігархом таким же, як олігархи, яких гроші ви хочете повернути? Ну, я не знаю. Це все до що дитинка в дитячому садику підходить
і просить нянечку набити воспитательку, тому що воспитателька щось не так вам там в угол вас поставила, зрозуміло? Ну то все. Коли буде конгрес, коли загнати їх назад, залякати і потім забрати у них владу і відсторонити від цієї влади олігархів, тоді сучасні люди, розуміючи, що треба повертати кошти в країну і треба встановити верховенство закону, тоді такі люди, керуючи в прокуратурі, зроблять такі подання. І американці залюбки тоді будуть кооперувати і арештовувати, і повертати гроші, і екстрадикції робити, і все, що завгодно. Ну, поки що Україна офіційно Україна цього не робить, американці це робити не мають навіть права. Руслан, сделать эфир с Геннадием Балашовым, но и тезисы ваши совпадают с программой «Идеологическое право партии Украины 5-10». Да, багато чого співпадає. Я розмовляв з паном Геннадієм. У нас повне порозуміння. Просто пан Геннадій, він для того, щоб це було більш зрозуміло, або, як ви кажете, популістично, він просто взяв такий сегмент, чисто економічний, от змініть ці цифри і все зміниться. Цього трошки недостатньо, це перше. Ну, те, що я пропоную, воно більш всеохоплююче. Це перше. Друге, з паном Балашовим в мене був момент в розмові, коли я конкретно його спитав. Геннадій, оце 5-10, це викарбовано в камні, чи це може змінятися? І він сказав, що це просто ідея, але якщо треба, ці цифри можна зміняти в будь-яку сторону, ну, коли це розрахувати, як це більш вигідно Україні. І саме це я пропоную, ну, замість 5-10 я пропоную 6-12. Да? Я сподіваюся, не якась назва єврейської якоїсь народної пісні там чи танця. Я пам'ятаю, щось таке було. О. Тобто я пропоную ввести 6% місцевий, який буде одразу йти в скарбничку територіальних громад, і 12 буде йти в Київ. 12 не змінюється, 6 можна змінювати, саме менше робити 4, саме великий 8. Тобто максимум, що буде платити український громадянин свого доходу, тобто списуючи ще свої розходи, а не просто от отримав зарплату і віддай. От максимум 20%, а мінімум це 12 плюс 4, 16%. 4 місцевих треба вводити в слабо розвинутих частинах України, тоді інвестори, які особливо більш середнього бізнесу, навіть великий бізнес, їм буде вигідніше, бо їм треба дуже багато на податки віддавати, їм буде вигідніше шукати там, де ці податки менше, і тим вони будуть розвивати, наприклад, ту ж Чернігівську область, яка така дуже-дуже недорозвинута, на мій погляд. От вони будуть, це якби не дуже далеко від Києва, шляхи будуть у нас сучасні, але там вони можуть, наприклад, якоїсь машинобудівництво і все таке інше, автопром можуть там, наприклад, розвивати це, ну, приватні іноземні та місцеві інвестори. От. Тому там, наприклад, можна зробити 4% місцевий податок. І тоді в них податок на заробітки, на їх доходи буде 16%. А в інших містах, де, наприклад, Одеса, там можна робити максимально, тому що там, ну, скажімо так, бізнес більш розвинутий, і люди спроможні сплачувати трошки вищий податок, і це буде теж максимальна користь робити. Але я вважаю, законодавчо на початку цієї так званої диктатури народу над цими можновладцями, на початку руйнації цієї системи, треба запровадити 6, тобто середнє, і потім зміни вони не можуть робити з потолка, а лише спираючись мінімум на 3 інституції дослідні, як власні українські, так і зарубіжні, які за допомогою конкретного аналізу математичного доказують, який саме відсоток податку повинен бути. І цей відсоток, ну, не обов'язково він 4, він може бути 4-8, наприклад. Все таке. Це дуже схоже на американську систему, але це проще американської системи, і це дозволить зробити рестарт української економіки і дуже бурхливий її розвиток, якщо це скомбінувати з реформою правоохоронних органів і повною гарантією захисту приватної власності і право українських громадян захищати своє майно, здоров'я та життя за допомогою короткоствольної вогнепальної зброї. Це все в комплексі, що прийняти, це приведе до економічного вибуху в Україні обов'язково. У нас біля школи всі види алкогольних напоїв продають. Це
Ну, я не знаю, це абсолютно шкідлива діяльність, це повинно бути в законі, це повинно бути, ну, злочином, і, відповідно, ці люди повинні бути покарані. В нормальному суспільстві, якби це було прописано, то там просто не можна було б ці торгівельні точки, щоб вони функціонували. Рустам, зачем ты нас убеждаешь в очевидном? Как будто мы придумываем эти дебильные законы, в чем-то с тобой не согласны. Мы на все согласны. Когда уже будут организованы бригады по устранению? Пан Сергей, нам треба скликати конгрес. На цей конгрес треба приїхати усім, не байдужим. Ну просто усім, фактично. Не знаю, свобода, правий сектор. Хто завгодно. Невже ви не розумієте, що в цій схемі ідея, організація, дія – перед останнім етапом дії всі зупинилися, тому що узурпація влади, тому що ці приватизовані правоохоронні структури, силові структури, вони, будь-яка дія, якщо з'являється, вони душать одразу, треба, вони будуть, заблокують батальйон правого сектору, да, або когось там вступлять навіть в бойове зіткнення з якимось там Мукачівською групою, чи ще ж. Це, от, на прикладі навіть правого сектору. Їм треба або, щоб ви їм вилізували дупу, тоді вони вас трогати не будуть і будуть мати вас як якусь декорацію у вигляді там націоналістичної організації чи щось таке. Це повинні всі зрозуміти і повинні зрозуміти ідею цього конгресу як першої цеглинки в цю брутлівку, цього шляху в тисячу кроків, які ми повинні пройти. І це лише перший крок. Тоді цей конгрес має authority, тобто, ну, владу, якщо можна так сказати, бо згідно Конституції ми маємо право на пряме народовладдя, він тоді може оголосити про створення паралельних структур. Не просто так, це не ні зі стелі береться, да, не з пальця висмоктано. Це береться на тому, що ми доказуємо, у нас є докази дисфункційності державних установ, у нас є докази того, що вони вже не є державними, вони вже абсолютно вийшли з-під контролю народу. Коли така ситуація, то всі розуміють всьому світові, що треба щось зробити з цим. І ніхто, не американці, не німці, не французи, ніхто це не зробить, тільки представники українського суспільства. Так як і представники українського суспільства повинні це робити. Це повинна робити громадянська політична еліта. Тобто не байдуж люди, активні люди, люди, які не дали себе заколисати, які не присмокталися до чергової кормушки. Да? Люди, які мають якесь розуміння, що треба робити. І тоді, якщо ці люди зберуться і будуть собою представляти народ України, і якщо вони приймуть рішення за легалізацію за конгресом силових структур, тоді ми можемо приступити до, скажімо так, діяльності цих структур. Створення цих структур вже зараз відбувається, але ці структури не мають ніякого легального права щось робити, щоб не перейти цю дуже тонку межу між політичною боротьбою і самим справжнім тероризмом. Розумієте, да? Тобто нам, Конгрес, треба, щоб виставив цей шлях, і тоді мужні люди, починаючи з підпілля, почнуть, ну, робити те, що давно повинно бути зроблено, тобто творити справедливість. Повертати людей, злочинців, назад в юридичну площину. Тільки конкуренція на вільному ринку розвиває та збагачує людей і країну. Правильно. Чим менше обмежень, тим краще. Саме це, чому економіка Сполучених Штатів така могутня. У них мінімальна кількість обмежень будь в порівнянні з законодавством будь-якої країни. Спасибі за історію з поліцейським. Ну, слухайте, тут різні. Люди різні, розумієте. Людський фактор завжди є. В школах США школярів тикають носом в обов'язки, як в совку? Ні, ну не вигадуйте, нікого нікуди не тикають. Так, я не зрозумів. А що це у нас? А, тут треба було... Нічого собі, це що, у нас повністю розряджений один банк? Таке може бути. Я вибачаюсь, маленька технічна перерва. Він у нас показує 10%. Я сподіваюся, що це собачка наша не покусала цього провода. Де вона, до речі? Собака десь вже заспокоїлася, що її не видно.
Так, давайте включимо другий. Ну, будемо сподіватися, що воно заряджає. Зараз я так покладу, начебто включилося, значить кудись іде. Так. В школі нікого нічого не тикають, тут в школі і в дітей, правда, досить багато. Іноді забагато. Але що з них точно не готують, це майбутніх рабів, солдат та санітарок. Як це у деяких. Просто ми не можемо, ми повинні привлечь європейців. Ну, крамком. Почніть дію. На цю дію відреагує суспільство як в Україні, так і міжнародне. А коли ми тільки базікуємо 4 роки після Майдану, Майдан це була дія. Майдан це була дія, яка привела до результатів якихось, да, і на яку відреагувало суспільство. І вороги, до речі. Для сучасної армії і так далі ВВП України має бути 3-5 трильйонів доларів. Так а що тут такого? 1 трильйон у нас ці винищувачі побудували тут в Штатах. Штати ж не, це ж не тільки винищувачі, да? Це ж багато чого ще. Зробимо 3-5 трильйони запросто. Запросто. Відновим генофонд, відновим закони, працю, зайнятість людей, да? Що не будуть по вулиці ходити, молитися. Виходжу в 10 утра, вже всі з пляшками пива стоять. Тож куди ця Україна прийде? Куди? Підіть на Бесарабку, подивіться, що там 10 ранку, скільки там вже стоїть людей молодих, талановитих, які могли б якусь користь країні приносити. Все, вони вже загубилися. Хто з фронту прийшов, хто так в цивільному житті розочарувався від цього. Все, вони, їм вже нічого не треба, це вже все. Вони вже участі не приймають. Рустам, ми самі не можемо, ми повинні привлечь європейців к определенню рамок. Пане Сергій, ну не придумайте ви, ну хто вас це навчив, що ви саме не можете? Ну вчіться, кожного дня вчіться чомусь. Вивчайте, як там, як у американців, як у тих. Та все ви можете, ну. Зачекайте, якщо я вас привезу в Америку, ви що тут не зможете? Ви що тут будете сидіти в калюжі, власно, вибачаюсь, лайна, і будете волоси рвати на голові, казати, я нічого не можу, нічого не можу? Ні, ви підете... Не можете щось робити, підете на будівництво. Навчитися там тримати правильні інструменти в руках. Що таке техніка безпеки? Бо у вас в кросовках там бігають по 7 стройків, подивився на цей жах. Там ногу комусь ламало і все, і йшов спортсмен. І суспільство навіть про нього не подумає, а він сам про себе навіть не думає. От. Навчитися цьому. Навчитися, яка ціна людського життя і здоров'я. Тому навчитися. Потім дивитися, ви вже мову підтягнули, да? Пішли в каледж, там щось підучилися. Дивися, ви вже мастер якийсь учаску, чи якийсь там менеджер якогось рівня, чи ще чогось. Все, дивитися, у вас хата, гараж на дві машини, жінці Lexus, у вас Mercedes, водні мотоцикли, всі діла, ось озеро, оно Лос-Анджелес. Поїхали цьому там з якоїсь зірки там пофотографувалися, назад приїхали. В відпустку поїхали, в якийсь карибський круїз, все таке. Тайвань він зараз, мій друг, їде, чи Таїланд, чи куди. Я йому кажу, ти дивись там за багажом, щоб тобі якусь траву не всунули, бо там вже пожиттєве за це. І все таке, все. І ви не зможете. Я вибачаюсь, українська діаспора одна з самих заможніх. Що ви не зможете? Вам треба намалювати шлях і сказати, ось куди ви потрапите, якщо ви підете цим шляхом, то ви не підете, ви побіжите. Не придумайте, європейці, вам ці європейці треба. Взагалі, цю Європу вчепилися, ми йдемо в Європу. Яку нахер Європу? Ідіть, вже будувати, то будуйте на краще. Ви до цього достойні. Всі, хто віддав життя за свободу України, достойні того, щоб було найкраще в Україні. Чим я можу допомогти, як звичайна громадянка? Будь ласка, розповсюджуйте ідею Конгресу. Для того, щоб її розповсюджувати, її спочатку самому треба повністю зрозуміти, чому саме так. Розповсюджуйте, розмовляйте з людьми, запрошуйте людей долучатися. І все таке інше. Поки що так. Ну, там якісь секретні підрозділи, всі ці діла, ну, в прямому ефірі і такого спілкування ми це робити не можемо. Але все починається з ідеї. Ідея, організація, дія. Правильно? Матеріально, да, також треба. Ну, люди ж люди зараз гроші збираємо потрошку. Ну,
Конгрес треба буде теж, не знаю, буду або краудфандинг, який буду робити, може діаспора туди там легше їм кидати. Ну нам треба, я не знаю, конгрес буде важко провести навіть без якихось представників українського бізнесу, які ще сподіваються на якесь вирішення питання. Бо я не уявляю собі, чесно кажучи, як можна великий навіть конференц, якесь приміщення на 3 доби, нам треба його зняти, да, в оренду там в Європі. Це якісь гроші, з які мені навіть страшно думати, чесно кажучи. Але ми повинні це робити, правильно? Якщо ми сядемо і зараз будемо рвати волосся на собі, що як ми це зробимо, то ми нічого не зробимо, правильно? Йдемо в цьому напрямку, а там з людською та Божою помощю якось зробимо. Не вийде, підемо в ліси. Шварцвальд в Німеччині. Всі сядемо, поїдемо в ліси, там намети поставимо коло, ми будемо там проводити конгрес. Ну, це треба робити, правильно, а не розмовляти про 1000 причин, чому це зробити не можна. Так, дуже багато, да, Тараса Шевченка, і людина була пророком, скільки вона бачила, як воно відбувається, як воно далі, і це все в цьому повинні українці, запам'ятайте. Ми за це несемо відповідальність. Ми повинні в цьому. В цьому повинні ми. Те, що я приїхав в Америку і почав на всіх бірки наклеювати, що я такий крутий, та я в в'язниці сидів, та я там по законам, та я там то, а ви не люди, а ти занадто тихо розмовляєш. Це моя вина була. Але я знайшов собі якби якості, да, і терпіння цьому перевчитися і побачити цей світ в кінці, наприкінці тунелі. Я теж приїхав, вважав, вони не знають, як картоплю перевірити, зварилася чи не зварилася. Да. А потім 35 років я у американців вчився, як правильно варити яйця. Як вам це подобається? Да? Все життя міг зварити яйця і варив їх неправильно. Отак. От. Так що завжди треба самокритично і вуха, очі тримати відкритими і вчитися новому і приймати нове. А не догмами, цими догмами постійно. Ой, це не получиться, ой, ти алкоголік, ой, ти там те. Ну, то тому і результати такі. Так, Андрій Андрійович, ви пишете якимсь шрифтом незрозумілим. Рубана заарештували. Стрім з авіашоу, не знаю. Я не знаю, де я буду знаходитися в той момент. Моє здоров'я поправляється, я починаю знову ставати на тропу війни, да, бути мобільним. І, до речі, вже тут засадівся, вже там, може, вони там щось можуть планують, там якось мене може зі мною зустрітися тут десь чи ще щось. То не треба їм давати таких можливостей. Я повинен постійно пересуватися. Якщо немає коштів, звісно, на конгрес не потрапиш. Яку допомогу можна зробити тут? Ну, які кошти? Вам треба кошти, щоб у вас повинен бути біопаспорт, і вам потрібно подорож туди і назад. А там вже на місці, ну, не знаю, якийсь перший день на бутербродах можна просидіти. Слухайте, більшовики взагалі там чаї ганяли, там, я не знаю, що, і зробили, да? Було бажання, все зробиться. Побачимо, може знайдемо якісь людей, які не байдужі, які кинуть якісь більш серйозні грошики, ніж те, що ми там по 100 гривень, по 200 гривень збираємо. Чому у вас? Ви не з України? Дивіться, я з України, я іноді перехожу, да, я кажу нас, коли я кажу там за дітей, за майбутнє, за таке, да. Я кажу вас, коли я маю на увазі американське суспільство і українське суспільство, а саме різницю насамперед ментальності. І тоді я підкреслюю, що ви і ми, наприклад, да. Ну, я вибачаюсь, якщо це комусь трошки ріже вуха, ну, так вже склалося в мене. Собачка заслухався, мовчить. Собачка знає своє місце. Песик, да, песик. Рустам, в курсі, що реєстри власності та реєстри власників територіальних громад існують? А яке це має значення? Як це змінило ваше життя, скажіть мені? Мене, я такий занудний американець, мене цікавить практичний результат. Яким чином реєстри власності та власники територіальних громад можуть запроторити в Лук'янівське СІЗО працівників Беркута, яких, ну, поза законом ввели знову в лави Національної поліції України, і які знущаються над людьми. Як ці реєстри, які вони мають, ну, як вони можуть на це вплинути? От я, як американець, вас конкретно питаю. Ніяк? Ну, то чому ми про це взагалі розмовляємо?
Якщо це ніяк не впливає на ваше життя або на вашу владу, то чому про це розмовляти? Рубана заарештували. Ну, заарештували. Яка мені справа до того Рубана? Я про нього 2 роки не чую. Я пам'ятаю, що він там щось з обміном цим полонених. І там це ж Медведчуковський якийсь рівень і все таке. Ну, слухайте, а там афганці якісь в Москву їздили на цей з'їзд цих афганців. Ну, то що тепер робити? Люди не розуміють, що треба вже давно відділитися не тільки кордонами, а ще мізками. А то кордонами відділилися, а мізками не відділилися. До чого це призвело? До втрати контролю над кордонами. Розумієте? Все має свої наслідки. Тільки перехоботам не стань, не продайся. Полтава і Паша теж так починали. Я не знаю, як вони починали. Я цим займаюся вже, вибачаю, з 14-го року. І свої думки, свій курс я ніколи не міняв. Я завжди казав одне і те ж. І того ж Порошенко розкритикував на телебаченні цьому громадському ще в 2014 році і продовжу казати те ж саме. А якщо Грачов той же самий каже на Порошенка 3 роки назад одне, а проходить 3 роки, і він же каже протилежне, ну то що я можу зробити? Я, здається, якщо ви обираєте компас і ви кудись в небезпечну подорож, да, по океанам, відправляєтеся, то якщо ви будете обирати між Грачовим і мною, я думаю, що треба обирати компас, який завжди показує однаково. Хронічна недовіра, тому що не треба не вірити, а треба дивитися, що людина пропонує і аналізувати, а не вірю, не вірю. У вас все якось, ви йому вірите? Кому ви вірите? Ви тому вірите? Ви цьому вірите? Що за віра? Скільки можна вірити? Що за тумба-юмба? Дивіться, менеджер, Мія, ставте на посаду. При цьому повинні бути механізми зняття з посади. Все. А то вірю, не вірю. Тому і Саакашвілі прощовкала дзьобом. Тому що не вірю. Тому що на нього наговорили вам. І все, вже ви не вірите. Та й все. Такого менеджера взяти, я вибачаюсь, не використати. Ну то що я можу зробити? Бо він своєю харізмою хоча б ну, трошки б розігнав би їх. Він там по Одесі намагався їх ганяти. Поки маленько ганяв, його не чіпали, як почав по-настоящому ганяти. Все, там швидко йому ласти завернули. Першим законом демократії України має бути визнання за найвищий злочин, фальшування виборів з відповідним. Ну, таке діло, я не буду сперечатися. Я думаю, що життя українського громадянина повинно бути самим найвищим злочином, який повинен каратися смертю. А далі ми з виборами розберемося. Вибори, я вибачаюсь, коли ви робите відбитком пальця та біодокумент у вас зроблено, і все, і вони робляться на серверах і електронним засобом, і як це повинно бути, да? І під надзором. Всі ці кіоски по всій країні стоять, люди підходять, паспорт поклав, долоню поклав, як це в аеропорту Джона Фіцджеральд Кеннеді, я митницю прохожу. То не треба ніяких законів приймати. А дурні такі, як деякі у нас, що навіть на Заході навчалися, все одно совком залишилося, пропонують, давайте Верховній Раді, щоб вона запрацювала, стюартів поставимо, як на футбольному матчі. Ну ставте, ну що, ну хіба мама винувата, що дитинка дурнувата? Ставте стюартів. Це що, не радянське мислення? На смотрщика ще одного поставити. Аташбай пропонує на стюартів. Аташбай пропонує голосування та відвідини пленарні засідань за відбитком пальця. Все. Як то? На піаніно вже не зіграєш. Як ти? Це стільки відбитків треба мати. Жінка 3-го тисячоліття піаністкою перестане бути. Ну, за один день. Одразу. А люди, які ну, починають придумувати якусь. Ну, колесо люблять, кулібіщина. Вже все придумали давно. Розумні люди. З нормальним рівнем освіти. Який вже те попробували, не працює. Те попробували, не працює. Об, знайшли те, що працює. А то давайте все заново. Наше нам. Класні кепки. В мене лише 3 кепки тут. В мене їх дуже багато. В мене штук 15, але вони вже по всьому світу розкидані. По всьому світу мої ці кепки розкидані. Тому я тут 3 міняю, так щоб хоч якась різниця була, щоб ви ну, ефіри відрізняли одне від одного. Та й все. Витравували. І трошки є. Ну я ж з вашого суспільства. Я ж не зовсім такий м'якотілий, да, американець.
Дуже цікаво буде дізнатися, як працює банківська і судова система в США. Це я треба окремий ефір цьому якби виділяти. Банківська система США працює повністю регульована цим резервом федеральним. І для банків є дуже чіткі кордони, що вони можуть робити, що вони не можуть робити. Банківська система, одразу кажу, що там набагато менше платних сервісів, які у вас в Україні, вас там грабують подвійно. Банківська система за те, що вони використовують ваші гроші, тому в них багато, якщо ти користуєшся саме їхніми, наприклад, цими банкоматами, всім це все, всі ці, у вас гроші покласти, треба щось заплатити, там забрати, чи ще щось, і перевести треба, це все безкоштовно там, як правило. І до того ж, кожний вклад до 100 тисяч доларів гарантований державою, якщо будь-що з банком станеться, якесь банкрутство чи ще щось, кожний вклад до 100 тисяч доларів гарантований федеральною системою, тому, звісно, вони дуже уважно моніторять ці банки, щоб ніхто там не банкрутився, тому що це тоді вдарить по бюджету, зрозуміло, да? От, а у вас там такий безпреділ цей фінансовий, що я взагалі мовчу, і там порівнювати щось дуже важко, там просто все це перебудовувати треба заново, да і все. Смертна казнь или все-таки пожизненне? Пан Роман Волк, я мешкаю в штаті Аризона, у нас існує смертна кара. І ці пожиттєві, я не розумію. Ну, пожиттєві каторжні роботи, я ще можу зрозуміти. А пожиттєво його там тримати і годувати за кошти сплатників податків, яких він, наприклад, там щось вкрав або когось бив. Це, що це за покарання таке, я взагалі не розумію. Як ви відноситеся до очищення нації? Спочатку треба розуміти, що таке національне питання. Національне питання не має нічого загально з національністю людини або її походженням. Ну, це теж американські цінності, які багатьом з вас може не зрозуміли. Американська держава побудована на принципі національної єдності. Це є націоналістична держава. Так званий імперіалізм, чи як його там називають більшовики, це є саме справжній націоналізм. І людині дається просто шанс стати частиною цієї нації. І людина для себе якби вирішує, чи вона розділяє ці цінності, чи ні. Таке ж саме повинно бути в Україні, я вважаю. Але в Україні, на відміну від Сполучених Штатів, є титульна нація, якою є українці, генетичні українці, український генофонд, які дали назву цієї державі, які дали назву цьому державному формуванню. Але я вважаю, що інші національності, люди інших національностей, навіть рас, можуть бути частиною українського суспільства, називатися українцями, бути українцями. І українськість, якщо така, ну, є, скажімо так, назва, вона повинна вимірюватися ступенню пошани до українських традицій, ну, народних демократичних українських традицій, української культури і українських звичаїв. Коли у людини є наявність цього, ця людина є українцем. А людина може бути генетично українцем, носити українське прізвище і при цьому бути генералом Збройних сил Російської Федерації і частиною агресивних планів проти своєї історичної батьківщини. Ця людина українцем не являється. Тому люди повинні розуміти, що таке нація. Нація – це єднання людей, в яких може навіть бути різна національність, ну, відрізнятися від титульної, але ідея захисту цього національного, саме національної титульної нації, традиції та культури та напрямку, вона в них повинна бути головною. Якщо люди об'єднуються навколо цього ідеї, то тоді за національною ознакою створюється держава. І європейські нації, вони всі, держави є теж за національною ознакою. І саме так. Саме так. А очищення? Ну, очищення повинно бути від людей, яким, скажімо так, традиції та українська культура є чуждими, які вважають себе якимись мешканцями якоїсь там гуртожитка, да, радянського. Вони просто тут живуть, і оце їм хтось щось повинен постійно. Якщо ви подивитесь на якби ментальність цих людей, їм постійно хтось щось повинен. У них така от якась ментальність незрозуміла. Так, я за те, щоб люди, багато людей, які отримали громадянство просто якось бюрократично, на халяву, з неба впало, ці люди повинні бути переведені
в статус людини, який є вид на жительство, і здавати екзамени на громадянство українське, і при цьому приймати присягу. Тоді будуть юридичні основи навіть когось полишати цього українського громадянства за зраду державних інтересів України. На сьогоднішній день у вас немає жодного юридичного важеля позбавити справжнього зрадника України того ж громадянства. Наприклад, лідер так званої ДНР Захарченко має українське громадянство і не має жодних юридичних підстав його позбавити. Його можна там зробити вирок за якісь, наприклад, кримінальні злочини, да, або за порушення там Конституції України, там загрозу територіальній цілісності, але громадянство його позбавити не можна. Це просто, я вважаю, нісенітно, це повна. З цим треба, тобто, наводити порядок. 3 години в ефірі. Так, ну, я вибачаюся, дуже довго в цьому ефірі. Яка різниця між Канадою та США в конституціях? Я не вивчав канадську конституцію. Канада дуже недавно отримала незалежність, в 50-якомусь році. Це була британська провінція, і поліція там досі називається королевською поліцією. От, відрізняється. В Канаді трошки більш соціалізм розбудований, і там паралельні дві системи охорони здоров'я. До речі, я вважаю, канадський варіант нам більш підходить Україні, ніж американський в системі охорони здоров'я, тому що повинно, щоб було обов'язково базисна якась процедура, які повинні оплачуватися державою. А от все інше, там більш складне, там вже страхова медицина повинна бути. От. Ну, не знаю точно, бо я не вивчав канадську конституцію. Рустам, вам не кажеться, що йде повторення 19-го року? Тоді теж створювали конгрес, може бути, друге названня було, але нас не підтримали, і да, і наше согласие не знайшли. Ну, слухайте, значить, ідеї, об'єднуючі ідеї, не були простими та чіткими. Я думаю, що я пропоную суспільству прості та чіткі ідеї, і люди, які шукають виходу з цієї ситуації, ну, я, наприклад, свого всього досвіду, іншого виходу не бачу, хоча я відкритий до будь-яких, скажімо так, пропозицій. Але, ну, щось таке. У 19-му році дуже багато було гетьманів. І ще в 19-му році абсолютно не розуміли, яка саме загроза йде від більшовизму. Ніхто не знав ще, що таке Голодомор, ніхто не знав, що таке ще сталінські концтабори і все таке інше. Тобто головною помилкою було те, що вони навіть не уявляли, який терор за собою несуть більшовики. І тому в них знаходився час, щоб між собою сваритися і між собою розбиратися, хто там краще гетьман, хто там краще націоналіст і всі ці діла. Що з ногою? Нога була зламана, 4 роки ходив з титановою пластиною, 5 шурупів було в нозі, дуже боляче було, і зараз це все нарешті вийняли, і нога заживає, і тепер я зможу навіть бігати. Я не міг навіть 1,5 кілометра пройти пішки, щоб нога не вспухла. Пан Сергій Павлович Шелконеч, якщо ви будете писати великими літерами, тобто кричати в інтернеті, і ставити 25 цих знаків там, чого, то від цього не означає, що я швидше відповім на ваше запитання. Не верещіть, будь ласка. Ви кричите в інтернеті. Радянська олігархія згодна, да. Рустам, ви дуже чітко орієнтуєтеся в широкому колі питань, звідки така у бізнесі. Читав багато книжок, навчався багатьом культурам різним. Німецький, американський. Завжди мріяв про тропічні країни, про пальми і все таке інше, і тримав свої очі вуха відкритими, і завжди поважав людей, які знають більше за мене в будь-якої сфері. Тобто я можу в загальному знати більше за цю людину, але в якійсь вузькій сфері ця людина знає краще за мене, все, я закриваю рота, я слухняний студент, я слухаю, що ця людина каже. І от таке воно довело до того, що маєте, але я не самий там обізнаний чи розумний. Так. В Україні потрібен Робін Гуд, щоб забрати гроші в олігархів і роздати бідним. Ну, я думаю, вам потрібен матрос Желізняк. Ви не туди звертаєтесь. Матрос Желізняк, коли зробили
пам'ятаєте, да, був лозунг, хто там трошки пам'ятає Радянський Союз і історію більшовицької революції, був лозунг «Вся власть у учредительному собранні». В той момент влади у більшовиків не було. Було учредительне собрання, яке у цього уряду, який повалено було, взяло владу, і на цьому учредительному собранні треба було з'ясувати, тобто цей тимчасовий уряд було повалено, Керенський біжав, і цей було учредительне це собрання. Да? І на цьому учредительному собранні з'явився матрос Железняк своїми бухими товаришами там з цього крейсера, чи звідки вони там були. І вони ходили і запугували прямо на місці, били, витягували в коридор делегатів цього учредительного зібрання. І цим більшовики затероризували прямо там людей і отримали владні повноваження. То забрати і переділити це не Робін Гуд. Це матрос Железняк якийсь в нашому суспільстві. Так, 7.40 і всі це зрозуміло. Я відстаю десь на годину навіть відповідати на запитання. І у вас дуже пізно вже. І давайте будемо закінчувати. Я вам дякую за ваш час. Я вибачаюсь за ті питання, які я не зміг вам відповісти. З вами поділився, що знав. У нас зараз гарна погода. Ви лягайте спати, а я зараз запах карбюраторного двигуна харлеївського сяду. І мені треба поїхати навіть собі, до речі, штані купити якісь, бо в мене штанів нема нормальних ходити. Все по всьому світу так розпорошено. Я не знаю вже, де що збирати. І дякую вам за ваше запитання, дякую вам за вашу терплячку, що ви мене слухаєте. Як можу, так намагаюся пояснити. І кожна з вас, хто вирішив трошки міняти свої звички, кожен з вас, кого це пройняло, і він вирішив не робити ці дуже поспішні висновки. Це одна з головних проблем. Людина для себе робить поспішні висновки, і все, оце я для себе вирішив, оце саме так. І потім, якщо ці висновки неправильні, ви розумієте, ви на цій фундації далі будуєте якусь пізанську цю башту, яка повалиться все одно. Вона все одно повалиться, бо ви фундамент не виставили правильно. Він повинен бути строго горизонтальним. І тоді у вас вийде строго вертикальний будинок, який буде стояти віками. Да? А ви цей фундамент, бо ви поспішили, зробили з нахилом, і ви будуєте, і все це зря, і все це рухне, і нічого не буде. Будь ласка, більше кредиту довіри одне до одного, більше думаємо про те, що нас об'єднує, а не що нас роз'єднує. Не звертаємо уваги на зелене сало, на всякі вброси, вкиди, які тільки нас відволікають. І давайте приходити до якоїсь загальної думки і думку переводити в дію. Дякую за увагу.